Доброго дня всім! Слава Україні! Героям слава! Ми розпочинаємо наш ювілей. Нам сьогодні 15 років. Чому я кажу нам, хоча зверху написано черкаській команді. Давайте все по черзі. Хто мене не знає, я Зоряна Ладна, топ-лідер компанії New Life. І от уже 15 років, як я працюю з компанією, співпрацюю з компанією. Я один із топ-партнерів компанії. І сьогодні, якраз 11 серпня 2011 року, 15 років тому, ми почали нашу діяльність. Почала розвиватися моя команда. Черкаська команда. Вона була найпершою, тому і написано Черкаська команда. Хто знає, що таке мережевий бізнес? Це бізнес, в якому ми всі маємо можливість розвиватися і працювати так, як на повну силу, заробляти гроші, так, як ніби на роботі, але з величезною перспективою заробляти пасивний прибуток. Тобто, голова в мене про пенсію не болить. В мене і в моїх партнерів. Ну що ж, я так трошечки для розкачки, а тепер давайте подивимося, хто з нами сьогодні. Так, бачу, Черкаси першими зайшли в ефір. Це супер, це класно. Нас ще малувато і трошечки порозкачуємося. На сьогодні компанія New Life вже має 21 рік роботи на українському і вже європейському ринку. Хочу зауважити, якщо так можна, без якоїсь там скромності, такої, знаєте, псевдоскромності, що саме з мене почала працювати Європа. Але потім сталася страшна подія, війна, і дуже багато наших лідерів, і наших партнерів, і наших споживачів стали переселенцями в Європі і сьогодні вже працюють там, тому що це для них не тільки здоров'я, компанія працює з продуктом здоров'я, нашим українським, вітчизняним, а і заробіток, підзаробіток, а потім уже і основний заробіток, якщо людина того захоче. Так, коротко. Тобто компанії 21 рік і дуже часто в мережевому маркетингу нас звинувачують топ-лідерів, та ви були першими і тому у вас все зійшлося. Я хочу сказати, що після мене ще дуже багато прийшло людей, які нас пообганяли в нашій величезній команді наших засновників Миколи Борисовича і Любові Романівни. Виросли дуже швидко на статуси. Окрім того всього, я ж також була не перша. Якщо в 2005-му почала працювати компанія, то в 2011-му ми тільки прийшли на 6-й рік її діяльності, навіть під кінець 6-го року, тому що компанія народилася 13 січня 2005-го, а ми в серпні прийшли. Ми – це я і люди, які пішли за мною.
І сьогодні ви почуєте дивовижні історії їх успіху, як вони приймали рішення, що вони чули від своїх спонсорів, від людей, які дали їм інформацію, як вони наважилися на це, і що вони робили для того, щоб стати успішними. Сьогодні у нас в команді величезна кількість партнерів, які вийшли на серйозні прибутки. Величезна. Ви також будете це чути і трошечки будете бачити. І звісно, що ми не можемо понад 200 чоловік в один етер, це нереально. Але сьогодні свято саме черкаської команди, тому що кожен регіон, який відкривався згодом, в нього теж є своя дата, також є свій день народження. Починається, як завжди, з однієї людини, з лідера. І я трошечки розкажу свою історію. Хто там підключився до нас, бачу, Вінниця вже з нами. Пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитеся. Для нас це дуже-дуже важливо. Яка географія нашого ефіру? Я прийшла в компанію в липні місяці через величезну потребу в здоров'ї, і також у мене була серйозна проблема з грошима. Ви знаєте, якби не проблеми, то, мабуть, якби не щастя, то і щастя б не було. І так саме сталося. Не треба боятися проблем, не треба допускати, щоб страх вас паралізував, хоча інколи бувають такі страшні проблеми, що дійсно, просто якийсь час ти не можеш навіть соображати мозгами, да? Як кажуть. Так було зі мною, тому що перед цією компанією, перед компанією New Life, нашою українською вітчизняною, я вже була мережевиком досвідченим і працювала з кількома компаніями. Не одночасно, я не вмію одночасно з кількома працювати. А в мене був довгий такий досвід роботи з біологічно активними добавками китайського виробника. І це було 7,5 років. Я там тримала свій склад, тобто офіс. Знаю, що таке оренда, і там якраз от я і потихеньку зайшла в борги. І потім вже стала ситуація, яка, що треба себе якось витягувати з того всього. І мені запропонували фінансову піраміду, але вона не було видно, що це фінансова піраміда. Це не МММ, як ми звикли думати, і не якісь там бінарні маркетинг-плани, в яких там вам пропонують, підпиши двоє, більше не можна, і потім своїх людей вниз, і себе вниз, і потім не видно, що ти там заробив, бо ти все вкладаєш і вкладаєш в робочі об'єми, в робочі пакети. Це я для мережевиків говорю, які, можливо, зараз нас будуть чути або будуть чути в запису. Я обов'язково продублюю це на YouTube, я продублюю на інші ресурси, щоб у нас цей етер залишився, тому що Мета, Фейсбук не зберігають етери більше місяця. То поспішіть прямо зараз побачити, або вже дочекайтеся, коли буде на YouTube. Що ж, це таке відгалуження від теми. Значить, і я наважилася на фінансову піраміду, яка не звучала як фінансова піраміда. Ми вже були розумні, ми проходили навчання, ми проходили тренінги, ми розуміли, що можна влетіти дуже серйозно, а це виглядало як тренінгова система. Оскільки я дуже люблю вчитися, а там нам обіцяли заробити величезні мільйони, просто такі навчити нас, своїх знайомих і близьких, і друзів, також зробити мільйонерами. От ми і попалися. Ми – це я і люди, які перші мені довірилися. Знаєте, в нас такий був статус поранених мережевиків, тобто тих, в яких вже обпалені крила. І коли ти влітаєш серйозно по грошах, в мене був борг мінус 50 тисяч євро, я жила одна, незаміжня, у мене син ще був підліток, слава Богу, він навчався вже в закладі середньому навчальному і проживав у моєї мами в Кам'янці-Подільському, а я тоді жила в Черкасах. І дуже важко мені було, я не можу там зараз порівняти з тою ситуацією, яка під час війни, тоді здавалося, що був кінець світу для мене особисто. Я ніколи в руках не тримала такі гроші, і мені здавалося, що все, світ зупинився. Як я буду віддавати ті борги, я не знала. Але я розуміла тільки одне, що я вже не можу просто піти на роботу і працювати за копійки, бо я ніколи не справлюся з тими боргами, я ніколи не віддам їх. Тому мені треба було шукати якісь проекти. І я надіялася на себе, що я, можливо, щось придумаю.
Але для того, щоб щось придумати, треба, щоб в тебе був якийсь досвід, щоб в тебе були якісь знайомі, які тобі допоможуть. А тут така ситуація, що щось здоров'я дуже сильно підкосило. І в липні місяці мені зателефонувала моя знайома з Хмельницького і сказала, що є наша компанія українська, і ти там зможеш оздоровитися, і коли в тебе будуть результати, то ти зможеш ще й працювати. На працювати я відразу відмовилася, а на оздоровитися моя перша реакція була 2011 рік, зауважу. Моя перша реакція була, та що там наша бідна Україна може зробити? Я тоді не розуміла, що Україна номер один по поставкам лікарської сировини, що у нас прекрасні кліматичні умови для лікарських рослин. Що Україна має вже дуже давно, ще з радянських часів, кріомеханічну переробку, це дуже високі технології. Україна має рівень біодоступності натуральних речовин дуже високий, завдячуючи саме от таким технологіям. Але ж нам ніколи про це не розповідали, принаймні в газетах про це не писали, по телевізору про це не говорили. Але в нас був Харків, у нас був Дніпро, Южмаш, в нас була космонавтика, у нас були дуже високі компетенції, і вони зараз є. І коли я почала вникати, я зрозуміла, що я в потрібному місці в потрібний час. Але вникати як? Подивилася, по грошам це дуже недорого, абсолютно доступно для українця, тому що попередня моя компанія, в якій я працювала з БАДами, там просто космічні ціни, і це нереально було працювати, просто нереально, тому що всі вважали, що ну, тільки з багатими людьми можна мати справу. А в мене звідки ті багаті люди? Я собі звичайна жінка, яка приїхала з периферії в обласний центр. Так? І я подивилася, що ціни доступні, я подивилася, що в принципі все працює, там відгуки людей послухала, почитала. І почала приймати продукцію. Замовила, мені її розписав професіонал, і я почала її приймати. Я відчула полегшення буквально на перший день. Ввечері я прийняла, на рано я відчула полегшення, в мене перестала боліти голова, в мене був гайморіт і фронтіт. Дуже багато людей, які нас дивляться, знають мою історію, але, можливо, хтось зальотний, як то кажуть, почує, і комусь це дуже уже пече, і дуже горить, і треба вже вирішувати проблему. Тому я буду кричати на кожному кроці за це, тому що не спішіть робити операції, не спішіть робити проколи. Це все можна вирішити натуральними засобами, без ніяких побочок. Тому дуже величезне прохання до всіх, не бійтеся говорити про результати. Як тільки ви відчули результати, користайтеся цим сарафанним радіо. Якраз у мережевому бізнесі за це платять. Так вийшло зі мною. Людина, яка розписала мені продукцію, я з нею була завжди на зв'язку, і були загострення, до прикладу, коли в мене прорвало з носа, то спочатку пішла кров, я злякалася, я до неї дзвонила, я питала, що зі мною діється, вона мені каже, не переживайте, заспокойтеся, тому що це спрацював оцей гель, який ви закладаєте в ніс, наш от якраз нілайфовський гель, який теж всі добре знають, 39 екстрактів, що він спрацював як хірург, і кровотеча спиниться, бо він ще й може спинити. Він її як скрив, так і спинить ту кровотечу. Ну, тобто, в мене протягом 10 днів все це вичищалося. Нагадую, що це було десь всередині липня. І в якийсь момент я їй подякувала, що мені дуже полегшало, мені дуже сподобалась продукція. Я почала худнути, тому що в мене вже порушився гормональний баланс на нервовому ґрунті, і я побачила дуже багато результатів, там з імунітетом все краще стало і таке інше. І коли я їй дякую, вона каже, я бачу, що продукт вам сподобався, а скажіть, будь ласка, чи є у вас знайомі, яким також він сподобається? Оця фраза включила мене на бізнес. І зараз все по порядку. От якраз ця жінка, яка задала мені правильне запитання, це і стала моїм спонсором безпосереднім. Мало того, це наставником стала на все своє життя. Для мене особисто номер один. Людина, яка навчила мене
не тільки бути здоровою, не тільки правильно розписувати програми оздоровчі, не тільки консультувати людей, допомагати їм по здоров'ю, а і будувати системний бізнес, який буде годувати вас на старості років. Це дуже-дуже-дуже важливо. Я хочу, щоб ви всі дослухалися, тому що люди зазвичай чують фразу «мережевий маркетинг» і відразу така піраміда. Не буду я вдаватися в сентенції, що все в світі піраміда, я скажу друге. Фінансова піраміда, вона також може бути закамуфльована під товарну, то треба дуже бути грамотним, щоб розібратися. І не тільки під товарну, так як у нас була під систему навчання, та в якій ми дуже серйозно постраждали. Але є класичний мережевий маркетинг, який дозволяє вам заробляти разом з компанією, побудувати системний бізнес, в якому ваші знайомі, які вам довірились, прийшли, також починають активно заробляти гроші, здоровішати на своєму прикладі, коли вони відчувають результати, вони не можуть мовчати, і тут за це компанія платить. Адже краще заплатити людям, звичайним людям, які користуються вже вашим продуктом, ніж за рекламу, яка, до речі, коштує дуже-дуже дорого, і вона не окупається, як правило. А це свята система для звичайних людей, які щирі серцем, які не бояться рекомендувати, які, коли самі відчули результат, у них очі загораються, їм ще попробуй стули рота, розумієте? От так воно працює. І коли я відчула цей результат, коли я побачила, що в мене все, нема гайморита, нема фронтита, в мене все внормовується в організмі, мало того, в мене купа енергії, тому що наш продукт натуральний, він нічого у вас не забирає, тільки додає здоров'я. І я не змогла мовчати, звісно. Коли Зіра Сір'янівна, дивіться, зараз я вже відкриваю потихеньку, хто це був, і навіть покажу вам фотографію. Це моя наставниця Зіра Сір'янівна Асанова. Зірочка, як ми її всі дуже люблячи називали на початку, поки ми не розуміли, що вона дуже статусна людина, що її час дійсно вартує дуже дорого, що вона кожного з нас може вивести на серйозні гроші. А ми так по-дружньому Зірочка на неї казали. Для мене вона так і залишиться в серці теплою зірочкою, тою, яка стала для мене не тільки вшанованою наставницею, людиною, другом з великої букви, а вона ще й стала родиною. Родиною для всіх моїх рідних, всі мої рідні знають. Мій син разом зі мною в компанії, він зі мною в контракті, зараз він служить, він воює. Але він також її дуже добре пам'ятає, і ми всі її дуже добре пам'ятаємо. Чому пам'ятаємо? Тому що вона пробула в моєму житті рівно 10 років. І через 10 років Господь її призвав. Вона загинула трагічно, так не повинно було статися, але так сталося. Тобто людина виконала свою святу місію. На дуже багатьох людей в Україні підняла на серйозні статки. Вона дуже багатьом людям допомогла, ще більшій кількості допомогла бути здоровими. І основне, що вона робила завжди, вона не просто вчила нас продавати. Я не люблю продавати. Вона вчила нас керувати процесом. І будувати систему, яка сама себе дублікує. Є таке слово, що її можна повторити. І от сьогодні ви побачите цих людей, які скористалися цією шаленою системою успіху, яку нам привезла в Черкаси, мій шанований спонсор, моя наставниця і наставниця для багатьох з вас, Зіра Асанова. На 10-ту річницю ми з нею якраз святкували в Черкасах. Зараз я вам покажу фото. Це вона. Ми святкували на кораблі, це було дуже красиво. Потім ми перебрались в ресторан, ми показали їй місто з води. Черкаси мають серйозну водну артерію, там величезне водосховище.
в якої, ну, там є яхт-клуб, там плавають кораблі. І це було неповторно. Але це була остання наша річниця з Вірою Свіяніною. Дуже багато людей її пам'ятають і дуже багато людей їй вдячні. Я щось не бачу. О, показує мені. Дуже дякую вам всім за ваші коментарі. Я не встигаю за ними дивитися, але мені дуже-дуже приємно, коли ви пишете. Ми теж любимо Зіру, ми її пам'ятаємо. Світла пам'ять цій прекрасній людині. Вона кримська татарка, тому от таке цікаве ім'я. І я хочу трішечки показати, ми щороку вшановуємо її пам'ять, але я хочу вам трішечки показати, яка вона була. Давайте подивимося відео. Ну, щасливої дороги. Самі тут гонщики, шумахери круті. Сколько там еще? Нам еще ездить можно? Да не открывай. Дамы с приездом. Самі тут гонщики. Це ми в Каппадокії, в Туреччині, на повітряних кулях. To you. А це ми в Домінікані святкуємо моїх 50 років. На С днем рождения! С днем на якому рождения! ніхто не живе. Я спеціально змонтувала для вас таке відео, щоб ви побачили, яка вона жива. І для нас вона така і залишилася. Вона була просто високоенергетичною. Це людина, яка для нас просто вона здатна була перевернути гори, і це вона і робила. Вона показала мені світ. Останній рік її життя і нашої співпраці якраз співпав з ковідом, і ми дуже багато їздили. Ви ж знаєте, в ковід ціни дуже впали, і ми скористалися цим моментом, ми тоді об'їздили дуже багато країн. Ця людина показала мені реально світ. Я хочу, щоб ви глибше зрозуміли, що може для вас зробити в вашому житті наставник, якщо ви правильно скористаєтеся його часом, її часом. Якщо ви зрозумієте, що це сам Бог вам просто от такий подарунок зробив, для того, щоб ви стали вище в своєму фінансовому розвитку. Адже система мережевого маркетингу, в ній не треба якісь статки, в ній не треба якогось стартового капіталу, в ній не треба нічого, не якихось спеціальних зв'язків, не треба якогось статусу спеціального, якоїсь волосатої руки, як то кажуть. Нічого цього не треба. Треба тільки сильне бажання, таке як було в мене, мінус 50 тисяч євро боргу. Звісно, що бажання сильне. І плюс, щоб вас навчили. Але для того, щоб навчили, треба ще самому бути відкритим до навчання. І у мене вже були такі люди поряд, які я не переживала на рахунок того, що вони стануть разом зі мною відкривати новий регіон для нашої української вітчизняної компанії. І я дуже хочу, щоб першою зараз вийшла, поділилася своєю історією людина, яка зголосилася першою прийти на зустріч. 11 серпня 2011 року приїхала Зіра Сір'янівна до нас в місто, в Черкаси. Ми знайшли для неї квартиру, вона сама за це платила, я ще спостерігала, що це великі гроші, вона готова віддати за те, щоб нам просто допомогти. Я вже бувалий мережевик, я розуміла, що це вкладення, які можуть не виправдатися, якщо ми не потягнемо.
Я дуже поважала той факт, що вона все ж таки, долаючи 1000 кілометрів з Криму, приїжджала до нас працювати. І коли ми з нею домовилися, ну там вже узгодили дату її приїзду, я кажу, коли ми будемо приймати? А вона каже, давайте з 9 ранку. Я в 4 ранку приїжджаю. Там ми й познайомилися вперше. Отак от особисто побачилися. Бо до цього ми по скайпу спілкувалися, і переписувалися, і по телефону спілкувалися. І в 4 години я її з поїзда зняла, і вона каже, давайте на 9 вже зустрічі. І от першими прийшли на 9, знаєте хто? Мої подруги. Люди, які 100% мені вірять. І ми, обидві вони, так як і я, побували в тій фінансовій попередній піраміді і втратили багато грошей, і тепер кожна з нас 10-му закаже. Розібрались вже точно, з ким можна мати справу, а з ким не можна. Так от першою прийшла моя подруга Людмила Бауер, з якою ми довгий час і співпрацювали, і просто ділили біду пополам, як то кажуть, тому що ми були в дуже важкій скруті. Але краще, щоб вона сама про це розказала. Людмила Бауер – це яскрава жінка, яка дуже наполеглива, яка чітко розуміє, що окрім неї ніхто за нею нічого не зробить. Вона не чекає з моря погоди, вона відразу береться до справи. Коли вона вже звірила, вона побачила і вона прийняла рішення в цій справі бути. Це людина, яка сьогодні лідер міжнародного масштабу, тому що вона працює і проживає в Німеччині. І вона не пішла тоді, не поїхала в Німеччину, коли війна почалася. Але давайте краще, щоб вона сама розказала все про себе. Я дуже прошу включитися Людмилу Бауер. Людочка, будь ласочка, включайся, і я вам буду трошечки показувати фотографії. Людмила? Трошки підвисаєш. Вітаю. Вже є. Супер, класно, вітаю. Дуже рада тебе бачити. Дуже, дуже рада. Ну що, починаємо. Я тобі надаю слово. Вітаю. Я неймовірно щаслива сьогодні. Просто в мене було зранку просто сльози щастя такі накочувалися, тому що прийшли спогади, як воно було, що воно було. Це дійсно дуже все емоційно. І я хочу сказати, що от прийняла я рішення працювати в компанії YouLife тільки завдяки тому, що я повірила Зоряні. В неї була дуже сильна віра в компанію, в перспективи, в розвиток, в засновників, і віра в те, що вона тут досягне успіху. І оцією вірою вона мене заряджала, і мені захотілося теж працювати, і я пішла просто пішла за нею. Звичайно, як пояснювала вона, цьому були причини, із-за того, що вона багато спілкувалася із своїм спонсором, з Зірою. І Зіра їй давала дуже багато інформації і передавала свою віру. Бачите, як воно працює? Коли Зоряна мені запропонувала, я трошки скептично до цього ставилась, але ж я розуміла, що мені треба щось вживати, якісь корисні фітопродукти для здоров'я, тому що в мене була дуже сильна алергія на амброзію. І це не давало жити, не давало творити, не давало дихати, нічого не давало робити. І коли Зоряночка запросила мене на цю зустріч, до речі, вона скривала інформацію, вона наперед нічого не розказувала, вона інтригувала. І от запросила на зустріч із Зірою, і я просиділа на цій зустрічі цілий день, тобто з 9 ранку і до самого вечора. Люди приходили, уходили, а я все брала, мені все хотілося більше знати. Ну, як там кажуть, що
ця об'ємна пам'ять мережевика, вона набагато більше може сприйняти. А я вже була до цього в мережевій компанії, мала свій досвід, але там не склалося, тому що це була компанія американська, ціни підвищились просто до небес на фоні кризи, і ну, люди, і компанія пішла з ринку просто. Але ж я вже знала, що класно підтримувати, класно попереджати старіння організму, класно підтримувати щоденно своє здоров'я. І на фоні цієї депресії, яка в той час була, тому що втрата грошей, втрата бізнесу, ви ж знаєте, коли людина гарно заробляє, вона починає брати кредити, краще жити їй хочеться. От. І втрата цього всього, звичайно, привела до депресії. І, звичайно, на фоні цього нервового стану почалася ця алергія на амброзію просто в дуже важкій формі. Так от, буквально з перший вечір я прийняла пігулки. Вночі в 3 години ночі я намазала, ну, я починала чхати о 3 годині, я намазала нос нашим унікальним гелем 39-м, вони завжди зі мною тут. От, намазала нос і перестала чхати. І це було таке здивування, просто вам не передати, що я змогла спати. Просто не чхала до ранку, а я просто спала. І зранку я прибігла знову на зустрічі і сказала: все, я вірю, я буду працювати, я хочу працювати. У мене пройшла алергія. Ну, це виглядало трохи смішно, тому що нос то продовжував бути забитий, але симптоми мені були, ну, набагато краще. І я стала дзвонити, запрошувати людей, і на диво люди йшли. Люди приходили, їм було цікаво, і все якось було так стрімко, просто, ну, неймовірно стрімко це все відбулося. Знаєте, можна було, до речі, там одну людину на місяць запрошувати, стрімко б не було. Але я запрошувала дуже багато і дуже багато приходило, тому так швиденько все і сталося. За 6 місяців я стала діамантовим директором, ну я одразу скажу, що це завдяки допомозі Зоряни і Зіри. Тому що, не дивлячись на те, що я мала гарний досвід комунікації з людьми, все одно я не знала саме бізнесу в українській компанії, бо він робиться по-іншому. Тут інші цінності, ми ж українці, у нас інші цінності, ніж в американців. Тут по-іншому все будується. Це настільки, ну, стає вашою природою, що ви просто стаєте, знаєте, такою людиною, що до вас починають тягнутися люди. Тому що ви на своєму місці. В цій компанії, в українській, ви, українці, на своєму місці. От так воно спрацьовувало. І я поїхала на перший форум через 2,5 місяці від початку, як ми почали працювати, був перший форум. І я вам скажу, я могла не поїхати, звичайно, грошей то не вистачало ще. Я могла сказати, ні, а потім. Але це вкрай було б неправильно, я сама це усвідомлювала, тому що я подумала, а що ж я новенького розкажу своїм людям, а що мої люди, які поїдуть туди, а мене там нема, що вони скажуть, я вже трохи з іншого боку. То я вам скажу, на перший форум я займала гроші у мами. От. І я дуже швидко їй віддала, тому що одразу після форуму я вже стала в статусі керуючий директор і отримала бонус. Я отримала бонус 6 тисяч гривень. На той момент це були просто сумасшедші гроші. Просто. 2011 рік це було більше як 600 чи 700 євро навіть було. Я вам скажу, Щось яка була таке. моя пенсія на той момент. У мене пенсія була 1500 Ага. на той момент. І от я отримала 6 тисяч.
І це було унікально. Повтори, будь ласка, за скільки це часу ти вийшла на цей прибуток? У керуючий директор, зараз, це був листопад. Ну, в жовтні. Це виходить, да, це виходить серпень ми почали. У нас було 2 тижні тільки для роботи. Потім у нас був вересень, потім у нас був жовтень, і в листопаді ти вже віталася керуючим. За 3 неповних місяці ти вийшла на прибуток. Ну, якщо зараз говорити, то це би було от на той момент 600 євро. Ну, хай 700, я точно курсу не пам'ятаю, але дуже Так. серйозні гроші, Так. якщо не більше. Якщо не більше. Ну, мені це дуже сподобалось, і це так надихало працювати далі. І як працювала, я побачила, що моя Заряночка, мій спонсор дорогий, їздить по регіонам, що в інші міста, і за цим майбутнє. І я просто поїхала за нею. Я почала вчитися, як працювати в регіонах, в інших містах. Супер. От, дійшло до того, Давай поки що на цьому зупинимося. Я хочу дуже показати фоточки. Хто звик нас бачити вже такими королевішнами, статусними дамами, ви зараз зверніть увагу, якими ми були, коли ми починали. Одну секундочку. Це школи, які проводила Зєра. Пам'ятаєте, на квартирі. Ми в 2 ряди там сиділи, бачите, на бильцях, на дивані. Це був початок. Анатолія Канівця, пам'ятаєте? Наташу Соленко, пам'ятаєте? Ларису Некрасову, пам'ятаєте? Це вже були святкові презентації наші. Ви багатьох людей можете вже і не зустріти в нашій компанії, бо вони, як то кажуть, ну просто відпали, бо ж не всі будуть з вами до кінця, але споживачами вони залишаються. Тут багато людей, можливо, черкащани навіть знайомих своїх побачать. Такі ми проводили святкові презентації. Дуже багато було квітів. Дуже багато було квітів, тому що ми всіх керівників вітали квітами. Це наш перший форум в Ялті, пам'ятаєш? Ти поїхала з партнером, Лариса Некрасова поїхала з партнером. Нас було 5. Я поїхала з партнером, от вже не пам'ятаю хто, ну, лишилися отак от при новому житті, конкретно, що так назавжди, це лишилися Лариса, ти і я. Це перший наш бізнес-форум, який відбувався в жовтні місяці, на який ти позичала гроші. Я, до речі, також. Чому? Тому що є золоте правило, мої дорогі. Не тратьте гроші, які ви заробили, від перших прибутків, не тратьте, лишіть їх, інвестуйте далі в свій розвиток. Бо я потратила, як то кажуть, на ковбасу, да? А потім вимушена була позичати, тому що я розуміла, що треба навчатися. От це наш перший бізнес-форум. Тоді діамантовим директорам дарували такі от корзини з трояндами, 60 троянд. І ми просто сфоткалися для того, щоб у нас залишилася пам'ять і для візуалізації, щоб пошвидше це все відбулося. Наташа Соленко, вона тоді, на жаль, на першому форумі не була, в неї маленька дитина, але це вона вже після форуму віталася у нас консультант-директором, а це була наша перша така поїздка з Наталкою, що ми поїхали на річницю компанії. Пам'ятаєш, як ти випила з рюмочки трошки коньячку? Пам'ятаєш, бо ти взагалі не вживаєш алкоголь. Ой, ми так тоді сміялися всі, так дружно було, так весело. Ми поїхали на річницю, і на цій річниці ми з тобою віталися в січні місяці діамантовими директорами. 2012 рік, в 11-му прийшли в серпні, через 6 місяців ми з Людою віталися діамантовими директорами. Я зробила на місяць раніше статус, вона мене дуже швидко догнала, і ми вже стояли на сцені, віталися. Я пам'ятаю, який був тоді страшний мороз, і я їхала з величезною кількістю квітів. Це дівчата також своїми історіями успіху. Лариса тоді віталася директором, Наталя консультант-директором. Це було щось дуже дивовижне.
От дивіться, це наша така команда поїхала на форум. Не на форум, це була річниця. Це була 8-ма річниця компанії. І от з такою кількістю квітів ми поприїжджали кожна. Кожну завалили просто квітами. Була дуже гарна традиція. Зараз ми ці квіти перетворили в донати для ЗСУ. Ми зараз відмовилися від самих букетів, але продовжуємо вітати партнерів тільки донатами, і потім ми купляємо для наших військових щось необхідне. Оце в мене вдома, така в мене квартира була страшненька, в Черкасах я винаймала. І оце стільки квітів, ще на підлозі було багато, і я в мороз їх довезла. Ой, щось дуже зашвидило. От це наші перші діамантові канікули. От ми, Людочка, з тобою і з Зірою, своїми корзинами троянд. Поки що я закриваю від фото. Продовжуй. Ну, а далі регіони. Регіони, да, на чому я зупинилася, Я так, поїхала на зовсім регіон іншому. в Івано-Франківськ. Так. Поїхала в Івано-Франківськ. Мене покликала Зіра Сір'янівна. Вона сказала, я туди їду, хочете зі мною. І я так само, як ти, хотіла все знати, все вміти. Я розуміла, що це моє спасіння. Діамантові директори тоді отримали, якщо ти як керуючий отримала тоді 6 тисяч, то діамантові 10 тисяч отримували. 10 тисяч гривень – це шалені гроші. І вже можна було інвестувати. Ми інвестуємо не в товар, ми інвестуємо в себе в навчання і в людей, яких ми навчаємо. Як кажуть, є така притча гарна, хочеш мати гроші на рік, посій пшеницю, хочеш на десятиріччя, посади сад, хочеш на все життя, навчи людей. І оце наш бізнес на цьому тримається. І от ти тоді відгукнулася і поїхала разом зі мною на регіон Івано-Франківськ. Я дуже гарно пам'ятаю ті часи. Людочка, включайся, бо щось підвисаєш. Поки ти висиш, я продовжу, бо що ж робить? Значить, і я пам'ятаю, це вже Люда, діамантовий директор. Ми запустили кілька гілок. І ти пам'ятаєш той період, коли ти зламала ногу? Так. В мене було якраз працювало 2 регіони, в яких люди ставали на статуси і дуже швидко були директори, були консультант-директори і були керуючі директори вже. І в цей момент я ламаю ногу. І черговий керуючий директор стає діамантовим директором. А я не можу поїхати, я лежу вдома після цього перелому. Але, до речі, я працювала, включала комп'ютер, тоді був скайп, тоді смішно зараз чути, але тоді було так, і через скайп працювала з ними. Ми були постійно на телефоні, на зв'язку, і ну, якось підтримували ці можливості. І от настав момент вітання діамантового директора, і Зоряночка поїхала замість мене в Івано-Франківськ для привітання. От навіть такий момент був, спонсор підставив своє плечо в такий видатний момент. Ну і потім все продовжувалося знову ж таки дуже стрімко. І я стала, ну як сказати, я змінилася. Взагалі мережевий змінює людей на краще, ви стаєте більш комунікабельними, такими більш, як сказати, помітними. От. І я завдяки цьому, я вважаю,
я стала їздити в Німеччину до своєї доньки, яка там вже жила, придивлялася до німецьких чоловіків і знайшла собі чоловіка німця. І ми познайомились, і ми побралися. Наше весілля було в Черкасах. І після цього я уїхала жити в Штутгарт, в Німеччину. І там вже, поки я вивчила ті всі, знаєте, їхні заборони, то не можна, то не можна, там не можна, в кафе не можна виставляти продукцію, щоб показувати її. Всюди все було не можна. От, але це не завадило мені продовжувати працювати і багато брати контактів. Тобто в мене був величезний список контактів. І от нещодавно Зоряна приїздила до мене в... тут я трохи, до речі, перескочила. Я хотіла сказати, що із поломаною ногою я стала подвійним діамантовим директором. Тому що все йшло як сніжний ком, скажімо так. І мене вітали, я на костелях приїхала на презентацію, дійшла своїми ногами від стульчика до стульчика і віталася там. Це було, просто унікально. І потім, от про Штутгарт хочу сказати, що, не дай Бог, те ж сталася війна, і я задружилася з дуже багатьма людьми, які вимушені були тікати від війни. Тому що я одразу пішла волонтерити на вокзал, зустрічати людей. І у мене дуже був великий список контактів, і ми провели, я зробила такий сильний промоушен своєму спонсору, і ми нещодавно в Штутгарті провели таку відкриту зустріч, дуже теплу, дуже класну, дуже гарно все вийшло. І вийшло завдяки тому, що власниця ресторану була українка, і вона нам дозволила просто буквально все. Що хочете, те ніяких заборон не було. І це було прекрасно. Дуже гарні відгуки від людей. Захід закінчився, ніхто не хотів уходити. Всі підходили до Зоряни, задавали багато питань. Було просто прекрасно, і я щиро вдячна, Зоряночка, за твій приїзд. А я дуже вдячна, що ти мене запросила. Я дуже вдячна за те, що ти мені показала Південну Німеччину. Ми добре там поїздили. Я дуже вдячна за твоє відкрите серце, за твою дружбу, за твою любов, за те, що ми разом будуємо бізнес. Це справжня дружба, коли люди, маючи проблему, стали разом і цю проблему вирішили. І не чекає, що хтось там поможе. Я дуже тобі вдячна за твою відданість і за твою наполегливість. Тому що ти могла 20 разів здатися. Я дуже тебе ціную. І ще в нас є дуже гарна новина. В тебе нещодавно був день народження, так що в тебе подвійне свято. І я знаю таку потихеньку, що ви зараз на офісі будете святкувати. І твій день народження в цьому світі і в новому житті. Так що це дуже-дуже круто. Дякую тобі, що ти приїхала. І скоро у нас будуть канікули. Про це трошки згодом. А зараз хочу показати фоточки, якою Люда стала, хто не знає Людмилу. Зараз, одну секундочку, треба ж знайти тут, розібратися в цьому всьому. Я хотіла показати квіти. Ой, клас. Квіти. Супер. Супер. Дуже дякую моїй команді. Дуже дякую. Так, зараз починаємо. Ви бачили, якими ми були на початку. І от зараз Людмила, володарка державних нагород за розвиток економіки України. Вона не пропускає заходів, вона дуже цінує систему успіху. От все, що нам передала Зіра Сір'янівна, вона повністю все внедрила, якщо можна так українською, не знаю, як сказати,
в свою діяльність і навчила людей. Дуже гарні у нас річниці проводяться, дуже гарні форуми, дуже гарні заходи. Подивіться, це була 20-та річниця компанії, і ми її проводили в Києві своїми силами без компанії, тобто без засновників, бо засновники в Дніпрі, і все це дуже-дуже важко. А ми тоді наважилися і провели суперову річницю. Ми дуже круті, я просто кайфую від цього. Оце ми такі з Людою були. І це такі королевішни стали. Да? Дуже багато заходів ми пройшли, дуже багато. Ж 15 років. Команда в тебе дуже дружна, дуже класні всі. І це твої вже сьогодні подвійні діамантові директори. Сьогодні вони обов'язково будуть виступати, будуть ділитися своїми історіями успіху. Це Олена Гарбузюк і Анатолій Канівець. Так, от команда, дивіться, які красиві жінки. І чоловіки також, але їх менше. Дуже багато форумів ми провели, ми не зупиняємося. Війна для нас не стала приводом, щоб зупинятися. Ми навпаки не нею скористалися, а скористалися заходами нашими для того, щоб допомагати військовим, щоб збирати донати. І це у нас виходить. Дуже тобі дякую, Людочка, за твою історію. Вітаю ще раз тебе з днем народження і в новому житті, і по паспорту. Не будемо казати, скільки тобі років, ти завжди для нас молода, красива, неповторна. Супер. Я ж хочу подякувати в першу чергу тобі як спонсору, що ти дуже повірила в мене більше в 100 разів, чим я сама в себе в той час вірила. От, за твою підтримку, за все, що ти для мене робила, для моєї команди робила, що ти продовжуєш робити, це просто неймовірно. І подякувати засновникам компанії за те, що вони не здаються, вони створюють під час війни нові продукти, які дуже потребує наша Україна, наші люди. І дуже дякую команді своїй, які прихильники, які просто йдуть вперед невтомно, хочуть досягати більшого, ставлять більші цілі і працюють з віддачею. Дякую всім. Супер. Супер. Ой, так приємно і, звісно, продовжуємо далі. Була з тобою в той час, на 9 ранку, прийшла ще одна моя подруга Лариса Некрасова. Людина, яка також постраждала в тій фінансовій піраміді, так само, як і ти, і так само, як увесь кістяк лідерський у нас, тому що люди мали серйозну, сильну мотивацію вирішувати проблему, і треба було бігом щось робити. І, на жаль, зараз Лариси немає, вона поїхала, з нами в етері немає, вона поїхала зустрічати свою сестричку з Ізраїля до Києва, так співпало, що саме на день народження нового життя, вона з родиною зараз, ці переживання у неї. Ну що ж, але вона нам залишила привітання в запису. Я хочу, щоб ми всі подивилися і послухали. Це дуже-дуже приємно. Добрий день, вітаю всіх, хто нас дивиться і хто буде дивитись запису з цим чудовим днем. Що ж це за такий чудовий день? Але це день, з якого почалось нове життя. Почалось нове життя в мене, почалось нове життя у Зоряни Миколаївни і почалося життя у багатьох людей не тільки в Черкасах, але і в інших містах і України, і за кордоном. Я хочу привітати Зоряну Миколаївну. Зоряночка, дякую тобі за те, що ти 11 серпня 2011 року запросила мене на 9 годин на зустріч. Що за зустріч, ти не сказала, але сказала, що ти маєш бути, Лариса. Я знайшла з чим і як ми будемо заробляти кошти. На той момент це нам було край необхідно, тому що ми потрапили в фінансову піраміду і дуже всі постраждали. І були перелякані і зневірені. Не стільки перелякані, скільки зневірені собі, в своїх силах і в те, що ми щось можемо зробити. Так от, 11 серпня 2011 року я приїхала за адресою, яку мені сказала Зоряна, і відбулася зустріч. Зустріч з чудовою, неймовірною, гарною людиною, яку ми всі любимо, пам'ятаємо і якій ми будемо вдячні
ну, скільки живемо, стільки будемо вдячні. Я кажу за себе, я так точно, ця людина, вона завжди зі мною. І дякую, Зоряна Миколаївна, що я у вас була в списку, що ви мене запросили на цю зустріч. Що ж тут була за зустріч? Це приїхала людина, яка допомагала Зоряні Миколаївні і розказала про проєкт, український проєкт, про українську компанію, про можливості компанії. І я не планувала працювати в цій компанії, але сама ідея мені сподобалася. Мені сподобався продукт, тим паче, що в мене на той момент були травми. Я спробувала і мені сподобалося, отримала результат. І так я залучила і своїх всіх близьких, і родичів, і дітей, і в першу чергу свою маму. Бо всі ми хочемо бути здоровими, гарними і до того ж не віддавати всі кошти, які ти заробляєш. І з того дня почалось нове життя в Черкасах, почалось нове життя для багатьох людей. Спочатку це було тільки наше місто і ті, хто поруч, але це розпространилось, розповсюджилось на всю Україну і не тільки. І зараз це багато людей. Зоряна Миколаївна допомогла підняти Черкаси, і через рік ми відкрили офіс в нашому місті. Це був єдиний офіс, це був вересень 2012 року і був один офіс. Зараз в нашому місті вже 5 офісів. І про що це каже? Це каже, що наш продукт нашої компанії дуже необхідний, якісний і він потрібен людям. І так само ми почали працювати. Зоряна була рік тут, а потім поїхала відкривати нові регіони. І зараз це вже величезна команда Зоряни Миколаївни. І я вдячна їй, я вітаю її з цим досягненням, і ми завжди будемо її підтримувати. Бажаю щастя, здоров'я всім тим, хто причетний до цього, хто ще буде причетний, хто прийде до нас, і хто взагалі хоч трошечки, але з нами знайомий, або ще познайомиться. У нас в нашій компанії дуже великі перспективи, а ми ростемо і надалі. Зоряна Миколаївна не зупиняється. Ростуть статуси, ростуть статки. І є така мрія, щоб про нашу компанію, про наш продукт і про нас знала кожна людина в кожній країні, в кожному місці нашого гарного всесвіту. Я бажаю, щоб скоріше була перемога і процвітання в нашій країні і нашій компанії. Так що досягайте успіхів, приєднуйтесь до нас і змінюйте своє життя на краще. Вітаю з цим чудовим днем, з цією річницею. 15 років нашій компанії саме в Черкасах. Але тут всі так переплелися, сплелися різні міста, різні люди, і ми вже велика сім'я. Зоряна Миколаївна, вдячна вам, щиро вдячна за ту можливість, яку ви мені надали. Дякую Зірі Сергіївні, що вона нам допомагала, що вона тобі допомагала. А ти дбаєш не тільки про себе, а і про людей. Вітаю всіх черкащан, всіх, хто був у істока і далі процвітання в майбутньому. Добрий день, вітаю всіх, хто нас... Автоматично вімкнули ще раз по другому кругу. Ларисочка, я знаю, що ти будеш нас дивитися в записі обов'язково, тому дуже вдячна тобі за твої привітання. Хотілося б мені дуже показати вам ще трішечки фоточок. Це така наша Лариса, успішна бізнес-леді. Це коли ми її вітали, коли це вже було 2 роки тому, на статусі подвійний діамантовий директор. Така у нас робота, довгі плаття, посмішки. Коли кожна жінка відчуває себе визнаною, коли кожна жінка, яка вирішила йти по цьому шляху, відчуває в нашій діяльності дійсно щастя, тому що тут є все. І гроші, і краса, і здоров'я, адже у нас не тільки біологічно активні добавки, не тільки фітопрепарати, у нас ще й косметика натуральна абсолютно, засоби для дому натуральні абсолютно. Якщо у вас є алергічні реакції, то тільки до нас.
І ви побачите, що ви можете одною банкою вимити все. Але я можу про продукцію дуже багато говорити. Давайте краще все ж таки повернемося до того, як воно далі у нас просувалося. І я хочу вам показати зараз фото другий рік нашої роботи в компанії. То був перший рік, ми вже бачили, а це другий рік. Зараз, одну секунду. Обов'язково заходи, обов'язково святкові презентації, ми так називали, по місцях. Не було тоді у нас роботи в онлайні, не було зуму, ми не могли так працювати, як зараз, але насправді це було дуже-дуже цікаво, тому що ми багато їздили, ми багато пересувалися, ми багато спілкувалися між собою. Офлайн-заходи, вони ніколи онлайн їх не замінять. Вони незамінні. Просто у нас зараз їх стало менше. Але я ще раз повторюся. Лідери, ми, зокрема, дбаємо про безпеку наших партнерів. Ми і досі збираємося, але збираємося в безпечних місцях. Дивіться, Анатолій Петрович і Лена Гарбузюк вітаються в статусах. Це вже на сцені ціла їхня команда. Це от у нас такі святкові презентації. І от вітається в статусі діамантовий директор Наталія Салєнко. І якраз от ми знову поїхали на річницю, і там вона також віталася. Потім у нас був бізнес-форум, вона вже привезла туди свою команду, і у нас бізнес-форуми були попервах в Ялті, в Криму, поки Крим не анексували. Але нічого, ми це повторимо. Це вже лідер Наталії Салєнко, Тетяна Федорак з Івано-Франківська. Це та група почала там розвиватися, яку я запустила, проживаючи і працюючи в Івано-Франківську. Але про це все ми будемо говорити зараз безпосередньо з Наталією Салєнко. От вона, подивіться, яка красуня. Віталася в статусі діамантовий директор. Це на одному із форумів. Потім у нас діамантові канікули. Бачите, це Туреччина. Тобто життя дуже насичене. У нас включено в нашу систему і відпочинок, і навчання, і спілкування, і визнання. І найперше, я думаю, це гроші, які йдуть разом з здоров'ям. Здоров'я вам просто як бонус буде до того, тому що коли ви вже самі починаєте заробляти, ви вже не думаєте про те, де взяти гроші на продукцію нашу. От така команда. І зараз трішечки детальніше розповість про це все. Ще один дуже потужний, найпотужніший лідер моєї команди, і вона також черкащанка, Наталія Салєнко. Якщо Людмила Баур, потрійний діамантовий директор, Лариса Некрасова, подвійний діамантовий директор, то тут ми беремо вище. Наталочка, привіт, вітаю. Вітаю також з днем народження нашої команди величезної черкаської, від якої пішло все. І хочу твій статус назвати. Це дуже високий статус, статус коронований майстер. Вище цього статусу у нас в компанії є тільки майстер майстрів. І нам, ще трошки попрацювати так по-серйозному, щоб до того статусу, але ми нікуди не спішимо, як то кажуть. Ми кайфуємо від самого процесу, нам все дуже подобається. Я передаю тобі слово. Дякую, Зоряна Миколаївна. Перше, хочу привітати всіх друзів, всіх партнерів своєї команди, паралелі, команди мого спонсора Зоряни. І перше хочу привітати саме свого спонсора Зоряну. Сьогодні Зоряну Ладну, ви вже починаєте, як і я, привикати до цього співвідношення, прізвища нового і ім'я. І хочу подякувати за ту наполегливість, з якою вона мене запрошувала в нове життя. Тому що я прийшла тільки на третій день після того, як приїхала Зіра Сірянівна. І саме завдяки наполегливості Зоряни
Це сталося, я отримала пропозицію і прийняла рішення. Тут я вже собі хочу подякувати за прийняття рішення. І хочу сказати, що в житті не так часто буває, коли дають нам пропозицію, яка може змінити наше життя кардинально, змінити в кращу сторону, повернути, дати саме оце нове життя, яке набагато краще, ніж те, що було попереднє. Сама назва нашої компанії за це говорить. Дякую Зоряні Миколаївні за підтримку, за те, що вона напервах дуже багато робила за мене навіть, тому що в мене було дитині всього 2,5 роки, і трохи була я обмежена в пересуванні, обмежена в якихось своїх діях. І завдяки підтримці Зоряни Миколаївни, Зіри Сірянівни, моя команда почала розвиватися, я змогла собі дозволити також спробувати всю продукцію, заохочувати в те, щоб користуватися продукцією свою маму, свою всю родину і маленьку дитину Олічки, тоді було 2,5 роки, завдяки тому, що я побачила гарні результати, я зрозуміла, що якісний дуже продукт, і що з ним можна працювати. Взагалі, до цього я з продукцією для здоров'я не працювала. Я по спеціальності музикант-педагог, працювала з дітьми, вчила їх співати і танцювати останні дні до того, як потім пішла по конкурсу в великий бізнес, як я собі тоді думала, тобто в американську компанію, співробітником мене одібрали, тобто по конкурсу. Там я відпрацювала 6 років таких серйозних, в які були і навчання, і практична робота. І працювала я з косметичним продуктом, тому продукція для здоров'я була для мене ще на той момент новою, хоча в мене був теж досвід одної компанії працювати з тибетськими продуктами, але він був невеликий. Але завдяки цьому досвіду я познайомилася з партнеркою своєю, тепер зірковою, коронованим директором Луцан Оленою, яка саме в Івано-Франківську потім зустрічалася з Зоряною Миколаївною і Зірою Сірянівною. Але трошки на початок скажу, що Зоряна мені подзвонила, коли я вже приїхала додому. У мене було відкрито 3 бізнеси на той момент, і я була, ніби була в декретній відпустці, але розумієте, що бути в декретній відпустці з 3 бізнесами важкувато. Я приїхала додому дуже втомлена, це вже була 10-та година вечора. І Зоряна подзвонила мені знову і сказала, що ти не зможеш почути від мене завтра чи післязавтра, коли в тебе буде можливість приїхати, те, що почули люди за ці 3 дні. Тому що Зіра завтра буде уїжджати. І тобі це зараз нікого вже немає, але Зіра Сірянівна ще може тобі дати пропозицію. Я приїхала, моя Олічка вчепилася мені в коліна, чоловік дуже зрадів, що мама нарешті приїхала вже вечором додому. Але я малася її з колін віддати, знову дати в руки свого чоловіка і попросити ще б мене почекати, бо я поїду на важливу зустріч. І ця зустріч дійсно важлива, вона судьбоносна. Стала ця зустріч, Зіра Сірянівна малювала мені кружочки. Я на той момент вже від того трошки монотонної, як то кажуть, розмови, бо вона була ділова, да? А ділова розмова не така дуже емоційна. У мене вже очі почали трошки злипатися. І тут Зіра Сірянівна зробила такий, знаєте, магнетичний такий хід, який ми тепер робимо всі. Вона дістала 39-й гель, лизнула його і поставила так переді мною. І там написано було гель косметичний. І знаєте, оце мене, я так спочатку думаю, навірно, приснилося, а потім спитала, кажу, ви що, його з'їли? Вона каже, так, я це роблю постійно, бо під час того, як я презентую нашу компанію продукцію, трошки голосовим зв'язкам потрібне харчування. Я зрозуміла, що я свою косметику дуже люблю, з якою працюю, але так, щоб їсти, це для мене було таке ноу-хау. Я сказала, давайте я підпишу угоду. Тоді ми ще це підписували дійсно в бумажному варіанті. І потім вже буду розбиратися, бо я розуміла, що нічого все одно за ту годину чи 1,5 години, що ми там знаходимося, я в цьому не розберуся. Тобто я взагалі не аудіал, тобто сприймаю на слух не дуже добре, мені треба поритися в бумагах, почитати, побачити очами.
Тому так от, але рішення було прийнято. І дякую Зоряні за наполегливість, і дякую Зері Сірянівні за те, що вона дала мені таку путівку в нове життя. Я скажу вам, що я не зразу почала нове життя дуже активно розвивати, хоча дехто з моїх партнерів вже прийняли нове життя. І тут я хочу подякувати своєму партнеру, якої зараз немає з нами, вона вже в кращих світах, Марущак Галина Іванівна, яка почала розвивати мережу споживачів. В неї було дуже багато споживачів із минулого бізнесу. І оця мережа споживачів стала давати товарообороти і ми почали рости в статусах. От. І вона вже мала досвід роботи з продукцією для здоров'я, вона оцінила зразу якість і почала дуже багато, великій кількості людей давати, дійсно, давати можливості. Так, саме от Галина Іванівна стоїть з букетами. Ми з нею спочатку не були дуже сильно знайомі, але потім так сталося, що вона була обмежена вже в пересуванні, в неї боліла свекруха, а потім чоловік. А я вже на той момент активно працювала, розвивала свої команди, дійсно команди, бо я за тиждень бувала в 4, 5, а то й 6 містах. Їздила постійно то на машині, то на поїзді, то на автобусі, тобто фактично ночувала я тільки вдома. І для того, щоб хоч вночі побачити свою маленьку дочку, сина старшого, чоловіка, маму. І таким чином це мій такий план, тобто я щось собі зразу напланувала, що я буду масштабуватися, свій бізнес масштабую в різних регіонах. Це було дуже важко фізично. От на сьогоднішній день, коли я згадую це, я дуже дякую Богу за те, що він дав мені тоді стільки сил, енергії давав наш продукт, а оці сили тоді дав Господь. І певно, ще дав мені ці сили моє бачення мети, тобто куди я йду. Тобто оця ціль, вона мені майоріла переді мною, показувала мені шлях, і таким чином ангели вели в ті міста, де треба, давали тих людей, які приходили. Взагалі дуже вдячна своїй команді, яка мене підтримала, і прийшли до мене люди, тому що це такі люди, це люди нової формації, це люди майбутнього нашого, такого щасливого, про яке зараз провокують просвітлені люди, говорять, що залишаться тільки ті люди, які просвітлені, які тільки бажають добра, які позитивні. Отакі люди в моїй команді. Я дуже вдячна дійсно тому, що такі люди до мене прийшли. Бо коли я розказую звичайним пересічним людям, про щось, вони говорять, а в якому оточенні ви живете? Ви вроді як з другої планети. А я кажу, що ні, я на цій планеті живу. Але оточення дуже важливо для людини. Дуже важливо мати дійсно тих людей, з якими ми рухаємося далі, з якими ми дійсно досягаємо своїх результатів. І всі досягнення, сьогодні вже Зоряна Миколаївна говорила, що нагороджені ми з нею дуже великою кількістю нагород від національного бізнес-рейтингу, міжнародного бізнес-рейтингу. Тобто це такі нагороди, про які я не то, що не мріяла, я просто не могла собі уявити, що колись може таке бути, що в нашому бізнесі мережевому і за наші такі справи можуть так оцінити наш труд. Я за це дуже вдячна нашим засновникам, Базарним Миколі Борисовичу і Любов Романівну, за те, що вони так високо цінують наш труд. Вони самі мережевики, вони розуміють, наскільки важко бути сьогодні лідером мережевої компанії. Це важкий дуже труд. Але я хочу сказати, що в нашій компанії треба орієнтуватися на топ-лідерів. Але люди приходять не тільки, щоб стати топ-лідерами. І в цьому перевага дуже нашого маркетингу і взагалі наших можливостей в компанії. Дуже велика перевага в тому, що люди можуть тут знайти для себе здоров'я, що можуть знайти просто невеликий додатковий заробіток, що люди починають з нами подорожувати, що люди дійсно змінюють своє життя на яскраве нове життя. Недаром так наша компанія називається. І тому
я хочу запросити в нашу успішну команду всіх тих людей, кому необхідно сьогодні оця важлива успішна спільнота, яка має бути, тобто біля кожної людини. І ця успішна спільнота є. Це наша команда компанії New Life. Запрошую всіх в нашу команду. І хочу подякувати всім своїм споживачам своєї команди, своїм лідерам, тому що в команді виросло більше 100 лідерів в статусах діамантовий, подвійний, потрійний діамантовий директор. От Галина Іванівна Марущак, про яку я говорила, вона пішла з цього життя, але її партнери, її діти стали моїми партнерами. Тобто компанія дає можливість отримати бізнес в спадок. І це також дуже важливо. А також в мене є мої партнери, які живуть, я порахувала, більше, ніж в 100 містах України. Уявіть собі, який це бізнес лінійний можна було б масштабувати отак от на 100 міст України. Це тільки нашому бізнесу мережевому сьогодні під силу це зробити. А коли вже прийшла система онлайн, ми з вами можемо масштабуватися на всі, тільки собі уявіть в своїй свідомості, де ви хочете своїх партнерів мати, і це можна робити. І от більше 100 лідерів, які сьогодні навіть в команді вже є лідери в статусі майстер. І, бачите, ми з Зоряною Миколаївною на фото такі дійсно майстрині ще тоді. Тепер в тому році вже стали коронованими майстрами. І от вже в команді в мене є вже майстри. І я також радію, це вже 3 таких бізнес-місця, 2 подружні пари, і одна пара – це мама і син. Ви бачили, Зоряна Миколаївна показувала сьогодні, Федорак Тетяна і Андрій. І це люди, які мають також дуже потужні команди, які ведуть за собою. І сьогодні я розумію, що оця потужність лідерства, яка є в команді, це майбутнє, тому що це люди, які вже нове життя не проміняють ні на яке інше. І також я хочу подякувати черкаській команді, яка в мене ще нова появилася в Черкасах. Тому що іноді буває так, що місто тільки відкрили, якийсь лідер прийшов і все, і більше вроді як нових лідерів не додається. А так вийшло, що в мене в Черкасах з'явилася, я думаю, нещодавно, але вже пройшло майже 4 роки, появилася нова команда, де є 3 нових діамантових директора, мальована Тетяна, Тимошенко Тетяна і Плювака Лариса, і за ними прийшло дуже багато лідерів, є управляючі консультанти, і це новий подих, нова сила потужна. Іменно також в Черкасах з'явилася лідерська, не тільки споживацька. І це також дуже-дуже показово, що можна прийти в будь-який час, що компанії вже 21 рік, але можна прийти і зробити себе, прожити кращу версію себе і стати лідером в найвищих статусах. І отримати всі можливості, які дає наша компанія. Звичайно, я також можу дуже багато говорити, тому Зоряна Миколаївна мене не зупиняла. Я знаю, що у нас час обмежений, тому хочу ще раз привітати всіх. Я бачу, що в коментарях пише: вітаємо черкаську команду. Ні. Сьогодні день народження всієї оцеї команди, що живе, це тільки моя живе в 100 містах України, а що Зоряни Миколаївни ще там також стільки ж, да? Тобто уявіть собі, що яка це величезна команда сьогодні святкує свій день народження. Тобто це не день народження черкаської команди. В Черкасах вона народилася. Так, як і люди можуть народитися в одному місті, а жити в іншому. І в Черкасах народжена ця команда, а масштабувалася на великі простори. Сьогодні не тільки України, а й за кордоном. Вітаю всіх вас! Наталочка, давай прокоментуємо. Я тут зараз відкрию фотографії. 3-й рік нашої діяльності. Взагалі, 3-й рік. Це було щось. Тут от якраз багато про твою групу, про твою команду. Так, на 3-му році, це вже я активно працюю 1,5 року, на 3-му році нашої команди. За 1,5 року моєї активної роботи починають зростати лідери в всіх тих містах, куди я їздю кожний тиждень. І зрозуміло, що оця така робота, що
тижнева, тобто в мене кожний регіон знав свій день. Тобто вони чекали, хтось чекав мене вівторок, хтось в середу, хтось в четвер, і таким кожний четвер, це я так наголошую, да? Оці 1,5 року, до кого і 2 роки я їздила, і 3, тобто кожний четвер або кожний понеділок. Тобто уявіть собі, яка це була робота серйозно пророблена, скільки потрачено бензину, скільки потрачено грошей на транспорт, скільки потрачено часу, зусиль. Я сьогодні розумію, що нове життя до мене прийшло дуже вчасно, тому що мені в цьому році 60 років було, тобто це мені тоді було 45, я була баба ягодка опять, і в мене ще було дуже-дуже багато енергії. Зараз вона теж є, але на той момент, певне, було більше фізичної ще можливості. І от дійсно ви зараз показуєте фото, і ми робили презентації святкові. У мене була в кожну суботу і кожну неділю в різному місці. Ось Галина Іванівна якраз, наша царство її небесне. Отут вона мене наряжає в вишиванку, бачите, подарунок мені такий зробила. І цей подарунок в мене є. Я цю вишиванку не носю фізично, але вона в мене лежить. Цю вишиванку, це вишиванка, уявіть собі, робилася руками її бабусі. Тобто, наскільки людина була проникнена вдячністю, що вона подарила таку святу річ із свого дому. От. Так що дійсно вдячність в наших командах дуже-дуже процвітає, а вдячність – це сама лучша енергія для розвитку. Тут Тетяна Тригуб, це зараз майстер компанії, вона з міста Городище, Черкаська область. Чоловік її зараз в Києві працює, вона в Городищі і розвиває свою велику команду. Так, що тут у нас Супер. далі? Це Ага, це черкаська все команда. черкащани. От. Да, це черкаська Також команда. А це 9 років компанії. Ми поїхали в Дніпро. Потім канікули. Тут є у нас багато фоточок про канікули в Єгипті. До речі, ми взагалі почали подорожувати, завдячуючи компанії. Завдячуючи тим статкам. І, в принципі, знаєте, часто-густо люди просто гроші складають на кубку, не знають, як ними правильно розпорядитися, забувають, що є ще паралельний світ, який дуже досить серйозно розвиває, насправді, якщо подорожувати. І нас компанія навчила подорожувати, багатьох з нас. Подорожувати і відпочивати навчила компанія. Тому що Так, так. раніше вважалося, що півдня десь там на дачі – це вже відпочинок. Сьогодні ми розуміємо, що треба десь виїхати, щоб з'явилися нові враження, щоб змінити картинку, щоб дійсно провітрити голову, тому що голова дуже забита інформацією, і дуже важливо її десь откупати в якомусь чудному морі, в якомусь, або десь в горах провітрити. Тому дійсно ми сьогодні розуміємо важливість цього відпочинку і навчаємо сьогодні свої команди. І саме діамантові канікули, про які говорить Зоряна Миколаївна, це якраз навчання бути, собі дозволяти відпочивати і бути на відпочинку з командою дуже важливо. І хочу сказати, що діамантові канікули у нас попереду в цьому місяці. Зоряна Миколаївна Карпати, моя команда Карпати. І, звичайно, що все вже договорено, але, можливо, у когось родиться сьогодні ідея, що я таки дуже хочу їхати, то ми з Зоряною Миколаївною чекаємо вашого дзвіночка і будемо старатися додати. Правильно, Зоряна Миколаївна? Тобто, У нас ще одне місце є. У вас є ще одне місце. У мене до сьогодні було ще одне місце, але вже його зайняли. Я хочу сказати, що я ще зможу домовитися, якщо будете дзвонити. От зараз я бачу фотографію, яку ви виставила, це якраз із стоячих на сцені. Зараз зі мною працює тільки Тетяна Федорак, ви бачите, в чорному красивому блискучому сукні, тому що чоловік її Віталій Броніславович вже покійний, нема з нами, і Галини Іванівни, і Морощак нема з нами. Але дивіться, пам'ять про них жива. Вона жива в наших серцях, вона жива в серцях партнерів, яких вони запросили, яким вони дали можливості. І людина жива на цьому світі тоді, коли про неї пам'ятають. І я вважаю їх все одно тими людьми, які є в моїй команді.
Це ми з чоловіком вже потрійні діамантові директори. Це до Тригуб Тетяни приєднався прямо на сцені її чоловік Короб Микола, який прямо на сцені сказав, що я з цього моменту стаю також бізнес будувати. Тобто, отакі, знаєте, рішення, отакі яскраві рішення, вони дають можливості розвитку. А коли працюють родини, то ви знаєте, що в нашому бізнесі говорять, що 1+1 – це не 2 в нашому бізнесі, а 11. Тобто енергії стає більше. Я також дякую своєму чоловіку, який мені дав таку дуже гарну ідею робити семінари для нашої команди. Це була його ідея. І ця ідея принесла дуже багато користі, дуже багато енергії і дуже багато лідерів в нашу команду. І сьогодні ми робимо вже ці форуми, вже не семінари, і Зоряна Миколаївна робить, і я роблю форуми, для того, щоб люди могли поїхати або піти, якщо це в їхньому місті, і побачити нове життя не в замочну скважину, а побачити нове життя загалом великим, корисним, дійсно успішним. Тому я всіх закликаю, коли вас запрошують на заходи, залиште щось вдома, те, що ви можете доробити пізніше. Поставте в пріоритет відвідувати заходи. Ви будете зростати. Супер. Дякую, Наталочка, і за твою історію неймовірну, і за твою роботу, яку ти, не покладаючи рук, ти не вмієш потихеньку, ти дуже спішиш жити, тому що ти розумієш цінність часу і швидкоплинність часу, і ти розумієш, скільком людям можна допомогти в цей саме от конкретний час. Та? Дуже дякую тобі за поздоровлення, привітання. Ну і я би хотіла ще, щоб ми з тобою зараз показали, що от з початку війни, да, ми не перестали працювати. І, ну, вважаю, перший наш семінар, я, на жаль, не знайшла фото, перший наш семінар ми зробили річницю в Києві, що в 22-му році. Так. Бо Ми ще тоді... ми ще їхали в Київ, і в той момент в Києві лунали вибухи. І ви знаєте, багато киян із-за того залишилися вдома. А ми вже їхали, все одно туди доїхали і вже провели цей семінар на той момент. І знаєте, одна з моїх партнерів, Леся Шкільна, вона говорить, я попала, це перший раз, каже, взагалі попала на захід. І вона каже, що для мене це було як Оскар на червоній доріжці. От уявіть собі, що таке на початку війни, коли більшість людей відкладає життя до кінця війни, думають, ми трошки пересидимо до кінця війни, а далі щось почнемо робити. А ми зробили оцей захід, який показав, що життя відкладати не треба, що треба жити зараз життя. Ми на той момент не знали, що війна буде тривати, от вже як зараз 4,5 роки. Але інтуїтивно ми розуміли, що життя відкладати не можна, що треба його жити і треба прожити саму кращу версію свого життя. Ми знали, що людям необхідна підтримка. Наші заходи, вони як батарейка, вони дуже сильно заряджають. Енергією, натхненням, ентузіазмом, вони дають силу до життя і силу до боротьби. Знаєте, навіть коли військові до нас попадають на наші заходи, вони кажуть, я розумію, заради чого я там стою, заради чого я воюю. І це надає якоїсь змістовності життю, коли люди отримують поряд з тобою не тільки гроші, не тільки здоров'я, а й ще цю спільноту, цю ком'юніті, де от на початок війни ми ж всі сплотилися як одне, і ми одне одному допомагали. Скільки людей по дорозі, от в Кам'янці-Подільському, скільки переселенців приїхало, через моє місто їхали, через Вінницю скільки їхали, і ми одне одному постійно допомагали. Це дуже важливо, коли в тебе є такі всюди розставлені руки, да, що ти всюди можеш допомогти. І це завдячуючи цій святій ідеї нового життя. Я хочу показати трошечки наших заходів і спільних, і ми трошки покоментуємо їх, тому що ми не перестаємо їх проводити. Зараз, одну секунду, бігом треба знову їх знайти. Вони десь губляться. Так, Фотографій багато, зрозуміло, що
От. Це перша річниця, причому в Черкасах, яку ми Ні, це друга річниця. Першу річницю в 18-22 році ми якраз на ній віталися тоді в статусі майстер. Так. Ти тоді мене змотивувала, я жила ще От в тут, Іспанії. на цій фотографії ми майстри. На цій фотографії ми майстри. На цій майстри. Так. А А тоді, коли ми коронованими віталися, майстрами ми в Києві віталися. Це отут якраз ми майстри в Черкасах. да, майстрами, ми майстрами віталися в перший рік війни. Так. Уявіть собі, в Мгм. перший рік війни. Да. В другий рік війни Оце на ми вже фото, щоб люди, ті, що не знають, на фото тут стоять тільки партнери від діамантового статусу і вище. Оце. Да, це все лідери. Тільки діамантові партнери. Тому що, можливо, думають, що нас так мало, то тут це тільки лідери в високих статусах на тій фотографії. Це руки компанії, так. Так. Так, а давай трошки повернемося. А ці заходи проводили наші засновники. Вони нам Так, задали. десятиріччя нашої компанії, це ми отримали перші медалі. Тобто це для нас було так, от челюсті поотпадали, що нас викликали на сцену і нам вручають медалі, які Да. від державного органу, від торгово-промислової палати, медалі з книжечками, з корочками, з печатями, не просто щось таке незрозуміле, а дійсно Да, нагороди. номерні, все Мгм. як треба, да, номерні медалі. Галина Іванівна отримала медаль. Це за професійні Кращій успіхи, професійній сфері успіхи. називалась медаль. Да. Да. Мгм. Потім Наталочка, Люда Баур, я і Мгм. Тетяна Федорак, і Зіра Сірянівна і Зіра отримала. Сірянівна. Подивіться, нашої команди від всієї величезної команди засновників, бо тут вся команда була на цьому Мгм. заході, це величезний зал нашої 1, 2, 3, 4, 5, 6 людей. Команди Наших, Зіри Сірянівни, да, виходить. так. Ну, а нашої 5 людей. Мгм. Тобто на цих заходах, так як ти вже казала, нас дуже вшановують за нашу роботу саме от такими нагородами державного зразка. Так. І від компанії також нагороди. Тут Людочка, тут твої партнери. Подивись, скільки тут твоїх партнерів також. Так. І Лена Луцан, яка першою була в Івано-Франківську. В Україні. І київляни тут, і одесити. От, будь ласочка. Мгм. Так, це вже далі медалі. Це от наша річниця в Черкасах, я показувала. От. Тож з'їхалися черкаські лідери і партнери. Багато було людей, не тільки з самих Черкас. Твоя Ми команда орендували приїхала весь з корабль. Сміли. Тобто весь корабль ми орендували для того, щоб провести цей захід. Тобто нас було дійсно дуже багато. Да. Сміла, Городище, Христинівка, хто там ще? Монастирище. Тут є з Кам'янки людина. Тобто, із Черкаської області багато. Є з Світловодська, діамантовий директор. Світловодська. Да, супер. Так, це ми даємо автографи. У нас були Так. друковані видання від компанії, такі журнали. Каталоги, І так. от тоді в них надрукували наші історії і всі розкупили їх, щоб ми дали автографи. Ми на банкеті прямо це робили. А це вже ми з тобою робили річницю 19-ту компанії під час війни. Тобто 18-та була в Києві, а це вже в Черкасах. Я на початку війни для психологічної підтримки запустила проєкт всередині компанії нашої команди ВІП-навчання «Психологія успіху». І там ми допомагали одне одному от саме в підтримці. Це була така в онлайні тренінгова робота. Я починала це робити з Іспанії. Дуже це була велика потреба в цьому. Зараз вже люди навчилися. Зараз вже люди вміють виживати. Вже трошки інакший етап війни у нас пішов. Так, Да? зараз ми вже Але- більш професійні вже навички ми відпрацьовуємо на навчаннях, так. Так, вже ми працюємо до речі, роблю анонс. Наступне VIP навчання по
психології успіху буде, це якраз от, як працювати з мережевиком. Бо запросити можна, а втримати не так то й просто. Наталочка дуже добре це знає, бо сама через це проходила, і я проходила разом з тобою, і не тільки. Так, ну це наш захід такий. І тут теж, ну ми вже лобіювали про нагороди. Це вже Київ, Це дуже Київ. красиво. Ми зробили 20-ту річницю. Вона просто була неймовірна, така зразкова, можна сказати. Тобто така річниця, на яку треба рівнятися. Тобто така чисто Да. хрестимативна. І тут люди також отримували нагороди, але вже ми лобіювали, робили запити на ці нагороди для своїх партнерів. Це те, що нам показав Микола Деякі Борисович. ми, а компанія дуже багато зробила нагород і тримачам центрів, директорам центрів, і тим, що під час війни також нові статуси отримали. Тобто там були неймовірні. Коли винесли наші ордени з Зоряною Миколаївною, в мене просто челюсть бахнула по ногах по самих, тому що я таке бачила тільки отакі ордени, да? Я бачила тільки колись вручали якомусь верховному судді, таку вручали нагороду з таким, що вона вішається на шию, той орден. Я була просто ошарашена. Дійсно, наші засновники – це неймовірні люди, вони показують, яким чином свою вдячність, що лобіюють наші інтереси, просувають нас в рейтингах таких дуже високих бізнесових. Тобто це щось, звичайно, таке надзвичайне, що відбувається в нашій компанії. Зараз я навіть знайду, де у нас ці фотографії, тому що Добре. це ми дивимося просто заходи наші, а є ще... Взагалі, якщо робити такі галереї, вже можна робити із наших нагород. Перше, дуже кожний статус компанія відзначає такими дошками пам'ятними, яких от у мене, я зараз дивлюсь на них, в мене в офісі їх висить вже 6, да? Тобто це вже мій 6-й великий статус компанії. От, також ми з Зоряною Миколаївною отримали на статусі майстер, отримали такі перстні, що це просто щось, скажімо, ювелірне мистецтво в цьому персні наскільки високе, що так, Зоряна Миколаївна, зупиніться. Да. Оце ті ордени, які нам вручили наші засновники в різних бізнес-рейтингах. Тут багато орденів, декілька, тобто тут і спеціаліст року, і оце лідер. Зірка пошани, так, і професіонал року. Да, Зірка пошани і професіонал року. Це отакі ордени ми отримали. Тобто я дійсно була, просто в мене і очі стали більші вдвічі, і вдячність така, що просто неймовірно до наших засновників. Так. А це хочеться окремо сказати. У нас є гарна традиція, коли партнер виконав статус високий, ну це по бажанню, це як ви самі забажаєте, поїхати з ним відпочити десь, all-inclusive, гарне місце, це ми з тобою накриті. Це вже за статус Зоряна коронований. Подарувала мені особисто цю поїздку, цей готель хороший, цей прекрасний відпочинок. Тиждень, це ми зараз на Санторіні фотографіями їздили в різноманітні подорожі, бо не вміємо, певно, відпочивати на одному місці, ні я, ні Зоряна Миколаївна, нам треба десь рухатися. Да? То от ми там під час відпочинку не просто лежали на морі, а дійсно ще дуже багато всього побачили. От дякую дуже, Зоряна Миколаївна, за те, що ви мене ще ні разу не залишили без подарунку. Ні разу не залишили без подарунка. На всі мої статуси в мене є від вас подарунки. Ну от я згадую за статус майстра, я також отримала тоді подарунок від свого спонсора. Зіра Сір'янівна, її вже не було, але її родина успадкувала. То вони також із вдячності за те, що ми передали їм справу, навчили, як це робити, показали, як і що, тому що в будь-якій справі потрібен професіоналізм. Да?
І вони також мені тоді подарували поїздку до Єгипту, а я тобі. І ми от разом поїхали. Це було круто. Мгм. Класно відпочивати з Не до Єгипту, партнерами, а хочу сказати. на Кріт. От, дійсно. Ні, дуже зараз на Крит це за А, коронованого майстра, а то за так. майстра я розказую, коли Я ми зрозуміла. в Єгипет Зрозуміла, їздили. так, Да. ви були в Єгипті, дійсно. Це ми з чоловіком стоїмо на сцені і нам вручають медаль міжнародного бізнес-рейтингу. Це Лідер дійсно року. дуже почесно. Ви бачите, що стоїть представник цього рейтингу. От. І ну, дуже красиво, дуже якось так зворушливо це все. І ми розуміємо, що нашу роботу цінують. Та, це лідер року, лідер галузі. Це дуже серйозна нагорода. Супер. Дякую, Наталочка, тобі, що ти знайшла час сьогодні. Я знаю, що ти працюєш, ти невтомна трудівниця. Дякую за те, що ти з нами. І будемо, мабуть, зараз покажу трошечки, як відбуваються діамантові канікули. Я твої не Добре. буду чіпати. Я хочу вже- ще раз всіх привітати, всім побажати натхнення, наснаги, творчого злету і досягнення тих всіх топ-вершин, які є в нашому маркетинг-плані. Це можливо. Задумайтесь про те, що це можливо. Вітаю всіх. Абсолютно, абсолютно можливо і абсолютно можна це досягнути, але якщо ви будете працювати рука об руку з спонсором. Самостійно це зробити дуже важко. Я не скажу неможливо, але дуже важко. Хочу вам показати зараз канікули. В нас 16 числа, 16 числа, 16 серпня, ми виїжджаємо на канікули до Карпат. І дуже, вони в нас завжди дуже круто проходять. Завжди. Зараз покажу, як вони проходили раніше. Секунду. А потім покажу, куди і як ми їдемо, да? От, де ми будемо відпочивати. Починала наша команда з діамантових канікул загальних. Команди засновників. І от лідери, які поїхали. Тут серед лідерів, майже всі лідери моєї команди. Навіть вже доєдналася моя сестра з Іспанії, яка стала подвійним згодом діамантовим директором. Отак воно розростається. І це така вже команда, то тоді ми так починали, а це вже от розмах. Це тільки от моя команда, да? Навіть без Наталії. Це ми поїхали до Єгипту. Це команда, то, що я говорила, Зіри Сір'янівни і моя, це от 2023 рік, чи 22-й, це ще 22-й рік, коли ми поїхали до Карпат всі разом з родиною Зіри Сір'янівни, з законоприємниками бізнесу. Так от ми відпочивали. А це де раніше було, це ми в Трускавці. От, і на рибалочку, і в аквапарк, і мене чуть не одягнули, не затягнули. А це вже моя команда їздила отут, от недалеко, Сатанів, це Хотин, це Бакота, це на кораблю по Дністру. І обов'язково на канікулах відбувається навчання. Навчання в такій невимушеній формі, в такій неформальній. Да? Канікули – це, от, знаєте, як вища ступінь, уже як екзамен здаєте на те, як ви повчились, як ви попрацювали за рік. От Карпати, вершини. І це черкаська команда Людмили Баур. Супер! І хочеться мені показати, куди ми будемо їхати от 16 числа. Зараз дуже гарне місце. Це верховина. І дуже, зараз, секундочку, дуже класний відпочинок. Так.
лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сни кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила. Я така крилата, поросла в Карпатах, поросла в Карпатах, де орел літа. В мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі не. Це буде в Верховині, в самому місті Верховина, і там ми будемо 7 днів, 7 ночей. Ми прекрасно відпочинемо. Там 2 величезних басейна з підігрівом. Плюс ми плануємо сплав, ми плануємо гедзьопарк. Партнери їдуть зі своїми дітками. Гедзьопарк, я думаю, що це не тільки дітям цікаво, це цікаво і дорослим. Ніколи не пізно повернутися в дитинство. Я думаю, що це дуже багато важить, коли ви можете дозволити собі навіть в дорослому віці якби компенсувати те, що в дитинстві не мали, якби потішити свою внутрішню дитину. Тому я запланувала гедзьопарк обов'язково. І якщо буде вода, я думаю, буде вода, тому що попереду ще дощити буде, ми на човнах будемо сплавлятися. Окей, супер. Програма в нас класна, форельне господарство, все дуже круто і навчання. 2 за цей тиждень буде у нас навчання. Супер. Але це ще не все. Не відключайтеся, у нас ще є історії успіху людей, які вже пішли за нами. Ви щойно чули партнерів мого першого покоління, людей, яких я безпосередньо запросила, але ж вони також запрошували. Зокрема, Людмила Бауер запросила Олену Гарбузюк. Олена Гарбузюк запросила Анатолія Канівця. А вони, в свою чергу, також мають команди. І нам залишилося ще послухати їх, щоб ви відчули, як дійсно можна будувати наш бізнес. З чого він починається і з якого рішення. Тож, я хочу запросити Олену Гарбузюк, подвійного діамантового директора, надзвичайно емоційну, енергійну жінку, яка вже зачекалася своєї черги, бо ми, як завжди, затягнули час. Ну що ж, Леночка, вітаю тебе. Вітаю з річницею 15-річною. Вітаю з цими досягненнями, які вже в тебе є, і бажаю, звісно, не зупинятися, щоб все більше і більше було досягнень в тебе і в твоїх партнерів. Щось, мені здається, ти підвисла, трошки щось інтернет у нас не витягує. А ну, давай попробуй щось скажи. Є, бачу, ти є. Клас. Включайся, Леночка. Ні, підвисла. Підвисла. Я розкажу історію Лени, так коротко почну розповідати. Це історія справжньої попелюшки. Це жінка, яка в 40 років залишилася... Леночка, ну, включайся. Так, мене Давай. Це мама 2 хлопців, 2 синів. Один зараз захищає нашу країну, військовий. І вона сама їх виховувала. І в якийсь момент вона залишилася без роботи. Їй прийшлося шукати варіанти. Як ти знайшла цей варіант? Тобі чути мене? Добре чути? Не чути. так, Давай. Да. дякую. Як ти знайшла нове життя? Так, дійсно, це був 11-й рік. На той час я була безробітня, і мені дуже хотілося самій керувати своїм життям, доходами. Я стала пасічником. Ну і в цей момент на пасіці дзвонить мені мій спонсор Людмила Сергіївна Бауер. Вона вже попередньо виступала. І запрошує ж мене, от треба нам зустрітися. От. І я кажу, ні, я така зайнята, ні. Але
ви знаєте, сталася проблема із суглобами. В мене дуже загострилися запалення суглобів, руки і коліна. І я вже мала просто до Людмили Сергіївни бистренько дзвонити і просити в неї поради, бо я знала, що вона там розуміється, як правильно харчуватися на здоровому способі життя. І коли ми з нею зустрілися в кафе, тут у нас, в Черкасах, і вона мені розповіла, що є така компанія, є такий прекрасний натуральний продукт, і він дуже помічний. І дійсно, я, коли стала його приймати, мої болі і стан суглобів покращився, тобто болі пройшли, покращився стан. І, звісно, я ж захотіла, якби, захотіла працювати. Тому що з роботою було не густо. 40 років залишитися без роботи – це не так-то просто. Треба щось самі придумувати. І в Олени вже був, поки вона підвисає, я просто як компенсую. Да? В Олени вже був досвід в американській компанії трішечки. Ну, принаймні, вона вже а вже розуміла, мені що розповіли, що для того, щоб отримати продукцію, ту, що мені потрібна, Зараз я подивлюся, чи тут висить. Висить. Так. В Олени був досвід в американській компанії. Вона вже знала, що таке натуральна продукція, як можна лікуватися, обходячи аптеки і лікарів, як можна відновити свій організм. І, звісно, вона вже була не проти того, щоб попробувати ще український продукт. І зустрілася вона з Людмилою Сергіївною при дуже цікавих обставинах. Ліна тоді, які були можливості заробітку, такі і використовувала. Леночка, я тут вже за тебе розказую. Я розказую, як ти з Людмилою Сергіївною познайомилася в неї Так. вдома. і я буду Розкажи. все життя їй вдячна, буду Як висить жесть, просто підвисає конкретно. Лена свій тоді давай, пробуй. Олена Анатоліївна тоді працювала в піцерії прибиральницею. І Так. Люда попросила, знайшла тебе, я не знаю, по оголошенню вона тебе знайшла, чи як? Люда Ні, вона подзвонила. От. позвонила. І вона запросила на зустріч, але ж потім уже, коли приїхала Зєра до нас у Черкаси, і вона каже, а ти хотіла б узнати, що тут можна гроші заробляти? А кажу, да. Ну то, каже, приходь. І я дійсно цілий день так само все записувала, я дивилася, як проводяться зустрічі, які питання люди задають, як все відбувається. Бо для мене мережеве було, я його не вибудовувала раніше. Я просто в іноземній компанії була користувачем. Все. Але коли я побачила оцю систему, скільки людей приходить, які люди приходять, мало того, нам Зірочка Сір'янна ще навчила, як правильно запрошувати людей на зустріч. І знаєте, що я зробила? Я вийшла за ріг вдома, взяла телефон, тоді ще був кнопочний, і давай наярювати кумі, знайомі, ті, що теж були користувачами в іншій компанії. І вони поприходили і послухали. І дійсно, багато хто з них теж отримав результати. Ну, а далі, тільки завдяки тому, що така є в нас Система успіху. отак покроково, і я вийшла. Да, кроки нашого успіху із школи, що ми вчилися
Так, у нас щотижневі школи, Скажу, святкові безцінний дар. презентації або семінари раз на місяць. По Так. місцях люди І ми роблять. вчилися виступати, Е, готуватися, ну і виглядати пристойно. Бо кожен же ж після роботи, я вам скажу, Ставати професіоналами. А давай я покажу фото, як ми починали. Так. Давай. так, От, ну, це вже не починали, це ти вже діамантовим директором віталася в так, Черкасах. так, так. Бачите, написано 20, 12, 14 рік. Через 2 Так, роки, так. навіть через 1,5 року, Лена вже віталася діамантовим директором. Ні, не Але через я 2,5. згадую, Зоряночка Миколаївна, я згадую, як я бігла ото перший свій зробити статус керівника. Я вранці о 5 годині ранку бігла вже через це місце, щоб вам віддати гроші. Бо в нас не Да, було бо я тоді тоді інформаційного їхала. центру. А мороз був тоді, мороз. І автобуси ще не ходили. Я пішки із одного краю міста в інший, в центр їх бігла. Ну, Так, так, була окрильона. Я вірила, що в мене тепер точно вийде стати, 100%. да, керувати Подивіться, своїм яка життям. красуня. Дякую. Да, дійсно приємно отримувати і винагороди за свою працю. А саме приємніше, знаєте, бути в цьому спільноті однодумців, коли кожен розуміє тебе з півслова, з півпогляду, коли ти даєш можливість людині відновити своє здоров'я і фізичне, і здоров'я кошелька, ну, гаманця. Отак. Супер. Дійсно, дуже багато приємних і подій. Я вперше поїхала у відпустку не на дачу, а саме на діамантові канікули, коли стала директором. І Карпати я вперше в житті побачила, що це воно таке, ті Карпати. Завдяки тому, що і вже мала впевненість, що я буду заробляти, що це буде постійні доходи. І от А скажи чесно, якби не система там наша могли мене навчання, впізнати. скажи чесно, якби не наша система навчання, то ти би поїхала би Ні. сама? І так багато людей. Самі би відкладали би і відкладали би і відкладали би, спостерігали, як друзі, знайомі Да. їздять, а самі би не наважились, правда? Особливо, якщо мова йде про закордон. Ми обов'язково відновимо традицію їздити за кордон Теж відпочивати. бути прикладом. Виснеш. Черкаси виснуть. Альона Ковальова з Вінниці, потрійний діамантовий директор, вітає вас і пише: сьогодні Черкаси підвисають від зашкалювання енергетики. Ну, десь воно так і є, 100%. Леночка, якщо можеш, включайся. Я хочу ще більше якби додати яскравості твоїй розмові, твоїй історії. Я ніколи не забуду, коли ти вже отримала статус діамантового директора. Ми ще з тобою домовилися, що як ти тільки його отримаєш, ти підеш в ту піцерію, в якій ти працювала прибиральницею, але вже підеш як гостя, і ми замовимо невеличкий банкет для тебе із твоїми партнерами. І це було, ну, для мене це було дуже-дуже круто, дуже класно. Я бачила, як співробітники з піцерії, як вони на тебе дивилися, як господар піцерії, не господар, там найманий цей шеф був, сам прийшов італієць. Як це, от скажи свої відчуття тоді, то вони ще в тебе як, от живі? Та звісно, бо це ж, уявіть, ти прибиральниця, ти ніхто і звати тебе нікав. А тут ти гостя, ви гостя, ну так сказав цей директор найманий. От, і він бачить, що
не просто там адміністратор, да? Я була прибиральницею в цьому кафе. І нагода. Да, це, звісно, окриляє, дає впевненість. Знаєте, ми змінюємося і ми стаємо більш комунікабельніші, ми вже більш Стаємо професіоналами. Профі в нашому бізнесі. Що треба для того, щоб передавати інформацію правильно? Да? Треба вміти виражати свою думку, треба вміти комунікувати, треба любити людей, перш за все. Ну, цьому, мабуть, не можна навчитися. Це тільки або є, або немає. Да? І, звісно, треба вміти вчитися. Як моя мама казала, я кажу, нащо мені той інститут, треба був той перший мій, як я не працюю. Вона каже, ти вчилася вчитися. Це дуже важливий навик. так. Але врешті-решт і він спрацював, тому що в мене перший інститут в тебе аграрний. Ти закінчувала дуже Так. серйозний університет чи інститут, що це було, чи академія. Але там, за перебріком, да? Але був Да, дуже да. високий рівень. А в мене культура, інститут культури, в мене вся династія так само. І просто ми взяли для себе, тебе рослини для тебе працюють, да? То, що всі твої знання по рослинам, по флорі, ти використовуєш тут. Я використовую свої навички, там, вміння говорити на публіку. Да? Але ми кожен вчилися своє. Кожний вчився. Я пам'ятаю, як тобі було страшно. Я пам'ятаю, як мені було страшно говорити тет-а-тет. І от коли ми через це все переступаємо, ми ростемо і розвиваємося. Це дуже-дуже класно. Система наша нас чітко веде, вона відпрацьована, як відпрацьований механізм. Просто треба повторювати і робити. От ти сама собі 20 разів сказала вже дякую за те, що ти просто це брала і робила. Це дійсно так. І дякую своєму спонсору і всіх спонсорській лінії, тому що Я думаю, що ти так само, я просто вже, знаєш, включаюся, поки тебе там перериває, що ти так само дякуєш своїм партнерам, своїй команді. Я думаю, що ти дуже багато вклала в них, в людей, які тобі повірили. І твої спонсори також відпрацювали багато на те, щоб люди мали можливість, ну, ще один варіант свого життя використати, а не просто та робота, потім пенсія, а потім там, ну, ніщенська, да? Так. Потім якби обуза для дітей і таке інше. Супер, класно. Я знаю, що ти купила спочатку одну квартиру, потім другу квартиру купила. Ти так. молодець, не зупиняєшся. Ну, а що твої бджоли? А бджоли, вже я з ними розсталася, тому що я в новому житті. Це повністю і назавжди. І назавжди. Супер, як класно, як це приємно чути. Тому я Дійсно. всім рекомендую просто розібратися, бо мережевий не просто мережевий, а в нас українська компанія і прекрасні наші спонсори, наші засновники і ті цінності життєві, вони самі їх сповідують, і ми теж їх сповідуємо. Ми донатимо, ми допомагаємо ЗСУ, і це ми переможемо. Наша Україна буде вільна і Вільна і процвітаюча, 100%. Ми впевнені, тому що, як мені сказав зовсім недавно один чоловік, війна – це завжди прогрес. І то, що зараз у нас дронова війна, ми це бачимо на власні очі. Як би це не було страшно чути, але через такою ціною відбувається прогрес. Хочемо ми чи не хочемо. Через біду, через біль, через кров, через страшні втрати, через горе велике, але це от такий квантовий скачок. Я впевнена, що ми переможемо, однозначно. Леночка, мені дуже жаль, що переривається ця розмова, дуже-дуже жаль. Але я хотіла би зараз запросити ще одного твого партнера, ще одного подвійного діамантового директора, Лена подвійний діамантовий директор, і під нею подвійний діамантовий директор, це Анатолій Канівець. Він працює разом зі своєю дружиною. Зараз я вам трошечки його покажу, поки налагодиться зв'язок.
Одну секундочку, я тут, я на місці. З вами Так. перебуваємо під час війни, але дуже хочеться, щоб кожен з нас ніс оцей, можливість кожній людині, що вона може здорова бути. І не тільки звичайним людям, а особливо військовим і їхнім сім'ям. Розумієте? Або хто втратив своїх рідних і близьких. Тут можна відновитися і знову жити активним життям. Дуже дякую і технологам, і всій своїй команді, тому що це сама найкраща команда. Все, люблю, цілую. Всіх з святом. Да, з днем народження нас. З днем народження нас. Так. Я, поки ти там підвисала, я вже дала слово Анатолію Петровичу, але поки що він готується, я покажу фотографії. Оце такі ви були на початку. Я не пам'ятаю, чи ти вже була тут діамантовим директором, чи ні. А це вже зірки. А це Анатолій Петрович зі своєю дружиною Світланою Володимирівною. Світлана Володимирівна, вона його спонукала до нашого бізнесу. Це тоді, коли у нас була 10-та річниця, Зіра з нами. Це зовсім недавно, я зовсім недавно до вас приїжджала взимку. От, бачите, як ми міняємося. Але ми не старіємо. Це Анатолій Петрович разом з Світланою вітаюся в статусі подвійний діамантовий директор. Це в Черкасах. Це їхня черкаська команда. Супер. А це вже на бізнес-форумі. На бізнес-форумі вас вітали, тебе вітали на весь загал. Це дуже-дуже приємно. Анатолій Петрович, подвійний діамантовий директор. Дивіться, який шикарний мужчина. Супер. Анатолій Петрович, тобі слово. Розкажи, як все починалося. Це дуже цікаво. Доброго дня, Зоряна Миколаївна. Всім доброго дня. Я в компанію прийшов з дружиною 8 лютого 2011 року. Як в нас вийшло? Так ми працювали раніше в других мережевих компаніях і там не змогли нічого досягнути, тому що продукція була дуже дорога, і ми за ці гроші і не ми, і люди не могли собі дозволити цю продукцію покупати. Я бігав, нічого не заробив. Дружина сказала, що буде займатися сетєвим маркетингом, від тебе уйду, заберу дітей своїх, від тебе уйду, тебе покину. Я їй дав чесне слово, що більше займатися цим не буду. І років 6 я не займаюся мережевим маркетингом. І одного разу Халідочко до нас задзвонив дзвоночок, і прийшла дуже чудова жінка, яка перед цим виступала. Це Олена Анатоліївна Гарбузюк із своєю знайомою. Вони нас запропонували нам бізнес, і здоров'я, щоб оздоровлятися. І так як я давав чесне піонерське слово, я сказав, цим займатися я не буду. І тому, як в контракті було 2 місяці, вписали спочатку дружину, вона в мене сама головна зараз в контракті, оказується. І мене рядочком з нею вписали як другим лицом, скажімо так. Продукцію ми розпробували, продукція дуже нам сподобалася, знайомі, друзі попробували, кумов'я попробувала нашу продукцію, дуже класна. Жінка бачила, що я все одно слово дав, вже не займаюся мережевим маркетингом. А потім якось в мене був вільний час, дня 3 вільно, так я будівельник, будували. І 3 дня був вихідний. Дружина сказала, я бачу, ти хочеш піти познайомитися з компанією і з лідерами. Вже і ладно, піди. І коли я прийшов на школу, яку проводила Зоряна Миколаївна наша, там була і Баур Людмила Сергіївна, мій спонсор, з нею теж там познайомився. І коли я поспілкувався з Зоряною Миколаївною, мені дуже захотілося спробувати себе іще раз. Тому що такі гарні жінки змогли побудувати бізнес, поставали діамантовими директорами. А є що хуже? Думаю, ні, треба пробувати. Для мене це просто було як хобі. Якщо другі працювали, то це для мене просто було розвлечення, скажімо так. Я зустрічався з цими знайомими, ми общалися, чай пили, общалися. І так, вільний від роботи час, вчився за півроку, я став управляючим директором. Керуючим на українській мові, да?
Потім ще за півроку я став діамантовим директором компанії. От. І коли я став діамантовим директором, тоді в мене доход, звісно, став більше, ніж на будівництві, де я працював. Я вирішив оставити, як говориться, своє будівництво і зайнятися мережевим маркетингом. От. Ну, потихеньку, помаленьку, з Божою допомогою, з допомогою наших спонсорів, з допомогою Зоряни Миколаївни, яка допомагала і трошечки підганяла. От, як говориться, з допомогою нашого спонсора Лаври Людмили Сергіївни, Єліни Анатоліївни, які допомагали мені у всьому. От. Ми стали вже подвійними діамантовими директорами. От. Потім відкрили інформаційний центр в Черкасах, так як я вже ж на роботу не ходив. Треба було чимось займатися, скажімо так. Він один із кращих в нашій компанії. Ну, потихеньку трудимося, завдячуючи спонсорам, завдячуючи команді. Працюємо, отримуємо від роботи задоволення, скажімо так. І всі друзі, знайомі користуються продукцією, дуже задоволені. Племянниця користується, сьогодні приходила на офіс, приїхала з Китаю, ну прийшла за нашою продукцією, щоб купити. Китаю. Тобто От, китайська Китай. медицина, Китаю, просто да. там, да? Да. Вона за нашим. От. Клас. Да, Дося теж сьогодні приходила, теж набрала продукції, бо теж вона привикла до нашої продукції, теж вживає. От. Тобто всі користуються, папа користується, якому вже 82 роки. І коли немає, він мені дзвонить і просить гінкобілову, пожалуйста, для пішункової мені принесіть. Позвонив, все, папа сказав, треба занести. А як же ж? Так що користуємося всі. Супер. Кум користується, який раніше не користувався. Кордіцепс, він знає, що таке слово кордіцепс. Він завжди вживає. От. От. Так що раніше сміявся з мене, зараз сам п'є. Оце таке. Так що Дуже всіх класно. хочу привітати із святом, нашу черкаську команду. От. Побажати всім здоров'я, успіхів, щоб всі були успішні. Здоров'я саме головне, бо здоров'я саме цінне, що в людини є. Щоб всі мрії збувалися, натхнення, успіху. От. Так що, отак, трудимося в новому житті. І вам, Зоряна Миколаївна, бажаю, щоб у вас хватило енергії, нас учить мудростям, різним премудростям. Ми вас слухаємо, ну інколи не слухаємо. Ну, все буває, кажуть. От. Так що, це так. Як без цього, так. Я також вітаю тебе, твою родину, всіх твоїх партнерів, які зараз з тобою, бо я знаю, що у вас там намічається вечеринка така собі. Людмила Сергіївна хоче і відсвяткувати два свята одночасно. Молодець. Вітаю всіх з нашим 15-річчям. 15 років – це дуже серйозний вже вік, дуже серйозний. Це вже такий, знаєте, підлітковий вік. Класно. Я дуже вдячна тобі за те, що ти знайшов час, що ти з нами сьогодні, але я впевнена, що навіть якби не знайшов час, то ти би викрутився так, як Лариса Некрасова. Зробив би відеозапис, тому що дуже важливо привітатися. Для нас це серйозне свято, правда? Серйозно. Звісно, Зоряна Миколаївна, я дуже був розбавити ваш квітник, а як же ж? Ви ж одні квіточки у нас. Так що ми Да, вас точно. дуже вдячні вам за все. І з дня народження New Life. От. І здоров'я засновникам нашим, Миколі Борисові Бориманівні, що зробили таку класну кампанію, яка, де люди можуть і себе реалізувати, і здоров'я саме головне поправити своє, ну і кошти заробити. На бутерброд, Клас. як говориться. На такий Красний хороший бутерброд. Так, Да, я ж з говорю. корочки. Супер, класно. Дякую, Толік. І у нас іще на черзі твої партнери. Зіна Так. Степанівна, ти відключайся, нехай вони заходять. Зіна Степанівна є, да, у нас? Буде? Да. Зараз я їм передам слово. Так, Зіна Степанівна. І ще у нас Світлана Літовченко. Це було би дуже круто, щоб різні статуси ви побачили, як ми ростемо в нашому бізнесі. Що, ви знаєте, людина може дуже довго зріти до того, щоб вийти на серйозні успіхи. Ліна Степанівна, я вже вас бачу, але треба трошки поправити камеру, бо не вся, ви не вся. Ви отак, от вас тільки видно. Так, Нижче, да, ви ж. Ага. так, трошки, о, ідеально, Вже ідеально. добре. Я вас вітаю.
Я вітаю вас з Дякую, і я 15-річчям. вас вітаю. Щиро вітаю і рада дуже бачити. І вітаю всіх присутніх. І я скажу, що я дуже пишаюся, що я в цій компанії. І сьогодні у нас такий чудовий день, такий 15 років нашій черкаській команді. Я хочу привітати усю черкаську команду із таким святом, побажати всім процвітання, нових злетів, добра, миру і нових статусів, звісно, і перемоги нашій ненці, квітучій нашій Україні. Ну і про свою коротеньку історію. Моя історія почалася з звичайного телефонного дзвінка. Це був Павел Артемович, людина, з якої я віряла. Десь вже зависли. Зависли. А, Зависли? ні, є. Є. Давайте я даже фоточки покажу трошки. Ви говоріть, а я зараз покажу фотографії. Трошки підвисає все-таки. От Анатолій Петрович виступав, все було супер. Що так? Чоловіку дали якийсь такий карт-бланш. Так, де ви, наша Зіна Степанівна? Так. Два питання, кажу, скажіть, будь ласка, Павел Артемович, продукція якісна? Він каже, так, я вже майже цілий рік нею користуюся, мені дуже подобається. А кошти є в компанії? Каже, да, є, як будете працювати, кошти є. І все, говорю, ну я зразу погодилася підписати контракти тоді, що у нас були в той час. От, і що далі? Ходила. Боже, Тут от якраз на фото Павел Артемович вас тримає, бачите, за руку. Підтримує. Ви тут вітаєтеся. Вам Так, видно, це да, мене Зіна вітали вже, мабуть, в статусі директора або консультанта, не пам'ятаю. Так, це наша Да, щось черкаська таке, команда. Да, супер. Вітали. Ще ми були молоді, енергійні. Молоді, красиві. Да. На жаль, Павла Артемовича вже зараз з нами немає. Так, Світла да, пам'ять, світла пам'ять людині. йому. Але я йому дуже-дуже вдячна за те, що він мені показав нове життя, дорогу в нове життя. 100%. Я незабутня погодилась, подія. тому що я знала, що таке мережевий маркетинг, я знала, що таке натуральна продукція. Я приймала її в тій компанії, і, звісно ж, без всякого, якби, сумніву погодилася, тому що розуміла, що це потрібно як для мого здоров'я, так і для здоров'я моєї сім'ї. Я, в принципі, я давно мріяла, щоб була українська компанія, тому що якби це був серпень 2013 року, коли дуже-дуже різкий скачок пішов, і думаю, ну чому нема нашої української компанії, щоб можна було по цінам доступна якби для всіх. А в нас, звісно, була, просто я ще на той час про це не знала. От, і підписалася 8 серпня. Думаю, якби знала, потерпіла б ще 3 дні, щоб 11-го, щоб було на юбілей якраз. За фахом я медпрацівник, а в компанії продукція по здоров'ю, і мене це якби дуже надихало. Я розуміла, що я можу продовжувати свою місію, допомагати людям. І стала споживати продукт. І особливо мене вразило те, що тут величезний асортимент лікувально-косметичних кремів. А так як я масажист, це для мене просто було як велика-велика знахідка. І
Зараз я знаю, це от фотографія, там, де ми з вами проводимо ефір, клуб здоров'я. І ви розповідаєте про продукцію. Я знаю, що ви зараз читаєте серйозні школи для своєї команди. Вас запрошують ваші спонсори на свої школи для того, щоб люди все більше і більше дізнавалися про наш чудодійний продукт. Він реально чудодійний, не лише мазі. Я знаю, що ви самі користувач 100%, на мільйон відсотків користувач, так як і ми всі. Я впевнена, що коли ви говорите від всього серця. Що там у нас сталося? Давайте подивимося. Ви є? Появилася. Є, бачу. Так, в вересні я поїхала на перший свій семінар, це був Симферополь. Мене Олена Анатоліївна якби запропонувала, і я зразу ж погодилась і поїхала. Мені було дуже цікаво. І вперше я познайомилась там з вами на цьому семінарі. Я побачила масштаб, зал був переповнений, дуже багато людей було. Звісно, масштаби компанії, побачила цілі компанії, послухала історії звичайних людей, результати. Це мене дуже вразило, звісно, і там я вирішила, що я хочу бути причетною до цієї команди, до цієї компанії. І сиділа я на самому задньому ряду в уголочці, крайнє місце. Думаю, Боже, так погано видно, нічого не чуть. Я так хочу десь впереді сидіти. І слава Богу, я вже майже дійшла до перших рядів. Все одно вже третій, четвертий ряд – це не самий останній в куточку. 100%, да. Так що, і, звісно, я дуже-дуже вдячна своїм всім вищим спонсорам, подвійним діамантовим директорам своїм, це Канівцю Анатолію і Світлані, подвійному директору Олені Гарбузюк. Ну і, звісно, самі мудрі, толерантні, всі знають про це. Це потрійний наш діамантовий директор, яка зараз з нами приїхала з Німеччини. Ми дуже-дуже раді. Це Людмила Баур, яку ми дуже любимо. Ну, і наша зірка, ви, Зоряна Миколаївна, коронований майстер. Ми вас просто обожнюємо. І величезна подяка вам усім за систему навчання, за підсказки, за підтримку, за поради, за усі заходи, які ви організовуєте. Я, в принципі, мабуть, не пропустила жодного форуму. Семінари, можливо, там під час війни, а форуми якби ні. І вони надихають, мотивують, навчають, звісно, там народжуються якби мрії. І таким чином вийшла на статус керуючого директора. Ну і моя ціль – це йти далі вперед, звісно, до діаманта. І я ще хочу подякувати дуже-дуже своїй команді, бо без команди ми розуміємо, якщо ти не будеш команду, ти ніяк не можеш вийти ні на який статус. Вони в мене просто неймовірні, круті дівчата, і я вірю в них, і все в нас буде добре. І ще величезна подяка засновникам компанії за те, що вони в такий нелегкий час, і низький уклін їм, що вони виробляють продукцію, що вони постачають продукцію за цінний продукт, за їхні такі благородні цілі. Ну і всій зоряній команді хочу побажати процвітання, нових злетів і перемоги Україні. Я вже так дозавершую те, що ви говорите. Я впевнена, що ми дуже класно відпочинемо в Карпатах. Дуже класно проведемо наші канікули. Я дуже рада, що ви будете з нами. Ви будете не одна, ви будете з партнером. От так от і робиться наш бізнес.
Я щаслива від того, що люди доєднуються, щаслива до того, що все більше і більше людей стають, як сказала Наталя, просвітленими в питанні там ментальному, але ментальне здоров'я також дуже для нас важливе. Ну і фізично, коли люди здоровішають. Я знаєте, що хотіла вас запитати? Я хотіла вас запитати, ви досі працюєте масажистом? Так, Це я чому запитую? Я хочу, щоб всі розуміли, як працює наш бізнес. Людина може бути закохана в свою справу, а наш бізнес використовувати як додатковий вид прибутку і для спілкування, для більше яскравості життя, щоб разом їздити, щоб разом тусити, як ми звикли, як молодь говорить. Ми теж молодь, нам теж можна. І щоб в нас життя було більш різноманітним, більш пізнавальним. І це з нами, будь ласка. Дякую вам, Зіна Степанівна. Дуже Дякую, дякую і за вам вашу дякую. щиру історію успіху і ваші побажання. У нас ще залишився ще один партнер. Ви у нас статус керуючий директор, а перед керуючим статус консультант директора. Я хочу запросити сюди, зараз нехай готується Світлана Літовченко, теж з Черкас, прекрасна жінка, але зараз я покажу, як у нас відбувається бізнес-форум. Ні, вже не покажу, вже Світочка, ви вже є, в кадрі, все супер. Світлана Вікторівна, тоді вам слово. Як будете зависати, я буду якось вас підстраховувати. Бачу, вже зависли. Цікаво. Ну, давайте я тоді трішечки фоточок покажу, там десь є в мене. І, Світочка, ви вже в кадрі. Доброго дня. Я знайшла з старих фотографій одну там, де Павел Артемович вітається в статусі керуючий директор, здається. І ви там теж є в кадрі. Зараз я вас покажу, виведу на екран. От тут, от якраз ваш спонсор. Правильно, да, Світлана Вікторівна? Це ваш спонсор. Ви мене чуєте? Чуєте, так? Так. Видно вам фотографію? Так. Видно Добре, фотографію. вже Побачили. ви красиві. Давайте. Тут на фото вітається ваш спонсор Павел Артемович з дружиною в статусі, здається, керуючий директор в Черкасах. Якщо я не помиляюся. Це коли ми починали. А ззаду, позад нього стоїте ви. Це от із тих давніх фото я знайшла от таку. Тобто ви з нами фактично від початку. Пам'ятаєте історію, як ви прийшли? Я пам'ятаю кожен момент. Як я не то, що прийшла, там в мене цікаво було. Знаєте, взагалі моє нове життя, не просто нове життя в компанії, а взагалі нове життя. Воно почалося от з того моменту, коли от старому вже місця не було, вже все, прийшла до краю. От, Можна я вас всі- зупиню на секунду? Треба чуть-чуть поправити камеру, тому що вас погано видно. Трошечки на себе, да. О, Добре? отак, ідеально, да. Дякую. Знаєте, скільки я себе пам'ятаю, я завжди спостерігала, як живуть люди. Чому одні багаті? Багаті будинки, красиві машини, одяг, і відпочивають де хочуть. А чому інші считають копійки в своїй зарплаті? Я не могла ніяк це зрозуміти, що я роблю не так. Тому що дуже хотілося бути там. От. І ну, чому, знаєте, думала, от чому я от не через ці, ну, не там, де більшість людей. От. Ну, от, і оцей пошуки оцього виходу, з безвиході оцієї, вони привели мене в мережевий маркетинг. Цікавий. Я була в кількох компаніях, не буду називати, вони дуже такі, для мене вони прошлий. Але зачепилася я за іноземну компанію, на той час я там працювала. От. У мене був офіс свій, ще плюс я працювала фітнес-тренером. От. І одного дня, це було 15 років назад, іду я по своїх справах літнього дня, і мене зустрічають дві такі веселі, цікаві такі, дві жіночки.
в очах вогник. І я зупинилася. Мені предложили, знаєте, пропонували зустріч. На той час у мене був бізнес, я відмовилася. Але ту зустріч я пам'ятаю до сих пір кожне слово, кожний погляд. Це були ви, Зоряна Миколаївна, і це була Зера Сиріянівна. Янівна. Це я. От. Я відмовилась. Пройшло буквально. А я не пам'ятаю. А я пам'ятаю точно, очі ці пам'ятаю, оці посмішки, це було неймовірно, до сих пір пам'ятаю. Пройшов деякий час, приміщення, де я знімала офіс, продають, я виселяюсь і з мене все зупинилося. А воно, знаєте як, от нервове напруження, я захворіла. Там воно якось в мене накопичилося все разом, і я заболіла, дуже захворіла. От. Але, знаєте, кажуть, що не можна змінити своє життя за один день. Неправда, можна. І в один прекрасний вечір до мене дзвінок, дзвонить Павло Артемович, він ж мій спонсор, царство йому небесне, да? От. І пропонує мені зустріч. Я його давно знала, тобто дала згоду. Приходжу по адресі, це був офіс Лариси Некрасової. Заходжу я в офіс, і кого я бачу? Я бачу Зоряну Миколаївну. У мене такий, знаєте, опа, прийшла. От, ви проводили зустріч. Скажу так, я начебто уважно слухала, що мені говорили, але моя увага була там, за тим столом, я більш слухала те, що казала Зоряна Миколаївна. Чомусь оця зустріч, вона мене, знаєте, як вона мене сподвигнула, а не те, що мені розказували. От. Ну, це було мій перший крок в нашій компанії New Life. От. Тоді я відчула, що це те, що мені треба. Це ті люди, яких я хочу бачити, ті люди, з якими я хочу зустрічатись. Почала я з того, що відновлювала своє здоров'я. Це було, скажімо так, деякий час, а коли це, так скажімо, побачила перші результати, мені захотілося щось іще робити, працювати, тому що я бачу, що все це енергійно, все це цікаво. Поки я лікувалася, продукт полюбила безмежно, компанію закохалася, дуже мені сподобалися і полюбила я наших засновників, дуже. А наші спонсори були, це взагалі неймовірні, не були, вони є, і вони будуть, і вони завжди з нами, завжди поруч, підскажуть, поможуть. Ну, це неймовірні люди у нас, наші спонсори. Знаєте, пішла на перший семінар, потім поїхала в Миколаїв, це моя була перша поїздка в Миколаїв. Сказати, що я туди вивезла з тої першої поїздки. Чесно говоря, я була в шоці. Я нічого не зрозуміла, але я бачила багато людей, їхні історії, продукт. І коли ми їхали вже на обратній дорозі, Олена Анатоліївна мене підійшла і запитує в автобусі з мікрофончиком. Як вам? Я не знала, що сказати, чесно. Я не змогла нічого сказати, не відповіла навіть нічого, тому що в мене було просто скриті емоції. От. А потім, знаєте, з'явилися нові цілі. От семінари до семінару, нові цілі, нові якісь мрії, да? От. Потім оці зустрічі, які я бачила на семінарах наших черкаських, вони почали змінювати моє життя. Притом якось активно так. Я вже відмовилась від тієї компанії, бо то в мене іноземне, воно іноземне. А от наше рідне, воно якось більш для мене пішло до душі, наша компанія, тому що вона наша, вона, не знаю, вона у нас неймовірна компанія, слов немає, що сказати. От, да? Я відчула людей, яких я хочу бачити, з якими я хочу бути, з якими мені допомагають, яким
знаєте, ну неможливо, щоб не побачив, як тільки не побачиш кілька днів, вже скучаєш за цими людьми, за цією роботою. Ну це неймовірно. Перший форум мій був, я вже, знаєте, я й не пам'ятаю, тому що там одиниці я пропустила по захворюванню, і це останній раз теж вже батьки захворіли. То я не пам'ятаю, де я була, чи то в Києві, чи то може в якому, неважно. Ну, цей форум, це було взагалі вау, це була така емоція оттуда вийшла. І знаєте, я побачила вживу наших засновників, я побачила наших лідерів, всіх, кожного, до кожного можна підійти, з кожним пообщатися, з кожного привітатися. Я побачила нові історії, побачила інші команди, історії людей і їхні команди, які вони дружні. І я бачу, що це так само і у нас, що ми всі разом. Знаєте, оце такі зустрічі, вони спонукають до нових планів, нових мрій, нових бажань, хочеться ще. Підштовхує тебе, не треба навіть і пінділя того волшебного, воно підштовхує вперед, ідеш вперед. Що я ще можу сказати? Я дуже дякую за те, що взагалі мить, коли компанія взагалі прийшла в Черкаси. Я ж казала, що я пам'ятаю дуже добре, як я вас зустріла, там по дорозі в офіс до Лариси Некрасової. Дуже пам'ятаю гарно той момент. І вже 15 років, значить, це було вчора. Знаєте, спочатку я подумала, що я зайшла в офіс перший раз на першу зустріч, я подумала, боже, я шанс втратила. Потім думаю, ні, я не втратила шанс. Я його впіймала за хвоста, і він зі мною, тому що від мене нікуди не поділися ні Олена Анатоліївна, ні Анатолій Петрович. Ви поряд. Всі спонсори поруч, пожалуйста. Що ще я можу сказати? Я хочу вас трошечки перебити. Я все чекаю, я так хочу вас, Зіну Степанівну, ще багатьох, кого люблю, просто самі черкащани, вітати на сцені в високих статусах. Я прям бачу, які ви розкішні, які ви в таких довгих платтях виходите. Я вже, знаєте, як я вже це бачу, значить це 100% в реальності існує. Тільки треба зробити певні кроки. Такі грамотні люди, такі люблячі люди, такі щирі, вони мають бути багаті. Чесні, порядні люди мають бути багаті. Це мій девіз. Я зараз, коли війна почалася, я стала у Бога просити, Боже, давай гроші тільки чесним і порядним людям. От така в мене мантра, молитва. Боже, давай гроші тільки чесним і порядним людям. Тим, які потім будуть тільки на добро, розумієте? Так цьому світу цього не вистачає. Тому ви просто зобов'язані. А ще я хочу, щоб ви з нами відпочивали, щоб ви вже нарешті з себе, знаєте, як скинули там те, що вам ще трошки заважає, і ми всі разом поїдемо, обов'язково поїдемо. І на форум поїдемо, і на канікули поїдемо. Я впевнена, що кожна людина варта гарного життя. Є обставини, які ми не можемо змінити, але є і багато того, що в наших руках. І це гріх не скористатися, правда? Я дуже вас вітаю. 15 років – це серйозний вік для нашої команди. Ми вже сплотилися, ми вже одне одного знаємо. Як Анатолій Петрович каже, Зоряна Миколаївна може і підштовхнути добре, правда? І ви мені це пробачаєте, тому що це ж не даремно, це для вашого розвитку. І так воно і відбувається. Я дуже вас всіх люблю, я дуже вас всіх ціную. Моя дорога черкаська команда, ви перші. Це як перша дитина. Не те, щоб другу менше любиш, ні, всіх любиш. Але перша – це помилки, знаєте, да? Це коли ти вчишся. І ви витримали це все. Ви такі молодці. Я вами дуже-дуже-дуже пишаюся. Мої дорогі, давайте
Поки я зараз буду показувати фоточки про форум, а ви всі включайтеся, збирайтеся докупи. Дівчатка. І я зараз просто знайду наші фотографії, які я підготувала, які у нас ще є заходи, щоб уже люди мали в цілому уявлення, як ми, що ж ми так розхвалюємо, правда? Зараз 2 рази на рік у нас бізнес-форуми. О, я вже бачу, ви на старті. Давайте почекайте трошки. Чекайте, дивіться. Бізнес-форуми 2 рази на рік ми проводимо 3-денні. Це, до речі, мій син привіз подяки нам за волонтерство, за те, що ми допомагали їхньому батальйону. Він у мене в контракті, Шреєр Олександр. Це наш нещодавний форум у Вінниці. Це в Черкасах у нас був захід. Впізнаєте себе, бачите себе? Це в нас був, причому це був він, по-моєму, на другий рік влітку, а можливо навіть влітку 22-го, чесно, я не можу згадати так бігом. Це перший бізнес-форум, який ми провели тоді з родиною Зіри Сір'янівни. Це вже в Кам'янці-Подільському. Боже, да якби не війна, ми б ніколи би не проводили в Кам'янці-Подільському бізнес-форум, тому що це районний центр, да? Але ж ми зараз шукаємо безпечні місця. От ваша команда, Людмили Володимирівни, ці зірочки, ой, Людмили Сергіївни, прошу вибачення, дуже багато ми пізнаємо, ми на екскурсії ходимо, ми розвиваємося, навчаємося, читаємо школи, даємо школи, слухаємо школи. От, будь ласка, вся енергетика в одній фото, да? Це Кам'янець-Подільський. Лариса Некрасова тоді була ведуча першого дня успіху. Це Хмельницький, теж дуже крутий семінар. І на кожному бізнес-форумі у нас донати. Ми дуже багатьом вже допомогли і ще будемо допомагати стільки, скільки треба. А пам'ятаєте, як ви мені в Чернівцях вдягали корону? Людмила Сергіївна вдягала, коли я зробила статус коронованого майстра. І ви тоді мене коронували. Десь є там в мережі, гуляє відео, як це все відбувалося. Це знову ж таки Черкаси. Це черкаська команда, із Києва гості приїжджали. Приїжджали партнери до своїх спонсорів. Отак от ми проводимо наші заходи. Мої дорогі. Супер. Класно. Включайтеся. Я теж беру келих. Я бачу, ви вже на старті. Я вітаю вас і бажаю вам довголіття вашій команді. Просто, щоб ви бачили покоління за поколіннями, як зростають ваші групи, як зростають ваші команди. Хто там ще не підійшов? А ну давайте кличте. Люба, йди сюди. Давайте. Галя, Наталочка, де твій келих? Ти обіцяла якийсь... Келих особливий, я про нього розкажу. Це не келих для вина і шампанського, це такий келих-вазочка, який мені в свій час подарувала Зіра Сір'янівна. Вона прийшла перший раз до мого офісу і принесла з собою подарунок. І в ньому були цукерки. Вона сказала, що нехай в вашому офісі завжди будуть цукерки. І я продовжую цю традицію, і кожному, хто приходить в мій офіс, даю для настрою чарівні цукерочки. Я вас також вітаю всіх такими. Ну що, мої дорогі, давайте всі разом зробимо оцей зелень класний. Зелень. І нехай пошвидше настане перемога. За наших військових, за наших дітей, чоловіків, синів, доньок, всіх захисників і захисниць. Нехай вони всі повернуться пошвидше додому, до своїх осель, до своїх рідних, до своїх тих, хто про них молиться щодня і щоночі. Любимо вас. Наталочка, за твого синочка також. Так. Леночка, за Дуже твого хочеться, щоб синочка, наші за сини мого синочка. повернулися до мирних професій, щоб вони народили дітей, щоб ми були нянчили внуків, щоб дійсно перемога настала якомога швидше. Так, і в тебе, Дякуємо. Сашко, і в мене, Сашко, і ми чекаємо внуків, чекаємо. Я впевнена, що дочекаємося. Чекаємо. І чекаєш.
Все, Дякую. мої дорогі. Дякую. З днем народження! З днем народження! Ура! Люблю вас, ви круті. Закінчуємо. Дякуємо! Дякуємо. Дякую. І ви Вітаю. найкрутіша. Любимо вас. Дякую всім, хто коментував, хто писав поздоровлення. Дякую всім за кожний лайк, за кожне сердечко, що ви були з нами і розділили наше свято. І не забувайте, ми збираємо, о, бачите, сама згадала, ми зараз збираємо на екофлоу для 8-ї штурмової роти 54-го, здається, батальйону, якщо я не забулась, ви подивитеся. Я над етером нашим розмістила монобанку, посилання. Будь ласка, хочете нас поздоровити з 15-річчям, можете зробити це донатом. Квіти на час війни нам не дуже важливі. Важливі донати. Люблю всіх. Па-па! Па-па! Па-па!